Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Сполучені Штати 11 січня запровадили санкції проти активів російського міністерства оборони. Під обмеження потрапили Алупукський полігон та Володимирський перспективний військово-дослідний комплекс, які розташовані в Астраханській області Росії. Про це йдеться у прес-релізі Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Також в санкційному списку гендиректор державної авіакомпанії 224-й окремий авіаційний загін Володимира Михайчика. Авіакомпанія забезпечує транспортні авіаційні перевезення в інтересах державних структур, а також виконує нерегулярні вантажні комерційні перевезення в Росії та за кордоном. Крім цього, обмеження запроваджені проти російських важких військово-транспортних літаків Іл-76 та Ан-124. На зв'язку з нами зараз Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Геннадію, ну, насправді, 2 роки війни показали, що тих санкцій і персональних, і тих санкцій, що стосуються активів Російської Федерації за кордоном, ймовірно, недостатньо. Адже бачимо, що у Путіна рекордний бюджет на оборону на 2024 рік. Найбагатші люди Російської Федерації з кола Путіна, про це, до слова, поговоримо детальніше пізніше, багатіють щонайменше на 50 мільярдів за 2023. Так, точково ми бачимо, обмежені є. Утім, наскільки ефективними виявилися ось саме ці санкції, які запроваджені на сьогодні? Ну, по результату ми бачимо, що ні, тому що так чи інакше вони демонструють зростання ВВП, навіть зважаючи на те, що, власне, більша частина цього росту економічного – це військово-промисловий комплекс, який дійсно в них працює там в 2-3 зміни. І в цьому випадку, коли ми бачимо цифру, що кількість санкцій до Російської Федерації, які застосовані, наближається вже до 20 тисяч, ми маємо розуміти, що мова йде якраз по об'єктно, умовно кажучи. Тобто кожна фізична особа, кожна юридична особа, кожен там транспортний засіб, літак, він обліковується, по суті, як самостійна одиниця. І в цілому це створює таку досить суттєву статистику, що перекриває там в 2,5 рази навіть Іран. От сутнісні санкції, тобто ті, які блокують, власне, активи суверенні Російської Федерації, які забороняють діяльність SWIFT, там, діяльність ряду компаній, торгівлю там, і так далі, от, власне, це є надзвичайно важливим і воно свій ефект справляє. Але коли ми говоримо і вживаємо поняття санкція, то робимо це не зовсім коректно з тієї точки зору, що в міжнародному праві, коли ми говоримо про санкції, мова йде про те, що ухвалюється на підставі рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І з цього моменту вони стають обов'язковими для всього світу. Те, що ми маємо по відношенню до Російської Федерації, це, звичайно, не через механізм Радбезу ООН, в силу того, що там є право вето і в Росії, і в Китаї, а це є односторонніми заходами, які вживаються окремими державами, в даному випадку передусім країнами НАТО, Європейського Союзу, які, власне, накладають певні обмеження на російську економічну діяльність. І тут різниця полягає в тому, що оці обмеження накладаються лише тими країнами, які прямо односторонньо приймають відповідні рішення. І в підсумку ми маємо близько 60 країн, які такі рішення прийняли, але в світі, зокрема членів ООН, 193 країн, можна рахувати там 210-215, там по-різному, власне, це можна сприймати. Але в підсумку ми отримуємо дірку там в 130 плюс країн, які такі санкції не ввели, і з якими Російська Федерація продовжує торгівлю. Передусім, мова йде про Китай, мова йде про Індію, Індонезію, Пакистан і ряд інших держав, які є немаленькими за економікою, і які споживанням своїм ресурсів енергетичних, передусім, Російської Федерації, дозволяють їм зводити бюджет. Тобто, якби це були справжні санкції, як накладалися на Північну Корею, власне, на підставі рішень Радбезу ООН, тоді для всіх би це було обов'язково, і це, безумовно, був би фінансовий крах Російської Федерації. Але в силу того, що лише Західний світ і Японія, Південна Корея такі обмеження наклали, ми маємо, повторюся, дірку в 130 плюс країн, які, відповідно, не доєдналися до участі у таких обмеженнях. Пане Геннадію, якщо говорити про ці 60 країн, які так чи інакше прийняли санкційні рішення щодо Росії, то кого ви тут найбільше виділили, виокремили серед них? Ну, зрозуміло ж, напевно, Сполучені Штати Америки, це об'єктивно, але хто ще окрім них? Ну, це приклад, кого от можуть наслідувати решта?
Це всі країни групи семи. Група семи – це формат, який об'єднує якраз найбільші економіки західного світу. Власне, мова йде про Японію, мова йде про Італію, Францію, Велику Британію, Канаду, Сполучені Штати. І у цьому зв'язку, власне, да, західний світ, він володіє дуже серйозними активами з точки зору фінансової, логістичної та іншої світової глобальної інфраструктури. І це серйозним чином, власне, впливає на те, як Російська Федерація може, зокрема, торгувати своєю нафтою. Але ми бачимо, що вони знайшли альтернативні механізми, зокрема, страхування, вони будують тіньовий танкерний флот, ну і так далі. Тобто є певні лазівки, які дозволяють їм обходити, відповідно, всі ці обмеження. І плюс в рамках БРІКС вони взагалі на сьогодні декларують необхідність побудови паралельних фінансових інститутів, які будуть дублювати те, що існує сьогодні на Заході. Плюс також слід сказати не дуже добрий момент для нас, що повною мірою торгівля між тими ж навіть Сполученими Штатами і Росією на сьогодні не припинилася. Навіть були нещодавно повідомлення про купівлю невеличкої партії нафти російської. Власне, дизель також там опосередковано надходить до Америки. Власне, ядерне паливо від Росатому американці купують абсолютно відкрито, оплачуючи відповідно по свіфту на банківські рахунки Росії також відповідні кошти. Тобто все є над чим працювати, і система економічна сьогодні глобально настільки складна, що викинути навіть економіку, яка хоч ніби всього 2% займає в світі, займала до повномасштабного вторгнення, виявилося не так просто з точки зору того, щоб не обрушити все інше. І тому західні країни, власне, навіть західні країни, не говорячи про східні, вони достатньо обережно і зважено підходять до будь-яких дій. Зокрема, наприклад, от ми бачили, що лише цього року фактично заборонено торгівля російськими діамантами, які там ледь не монополісти. А ми, пане Геннадію, про це детальніше далі поговоримо. І про діаманти, так, і про решту. Але насправді, попри санкції, ну, будьмо відвертими, попри санкції, найзаможніші росіяни у 2023 році стали ще багатшими. Їх статки за рік зросли на 50 мільярдів доларів до майже 330 мільярдів. Про це йдеться у звіті аналітиків агенції Bloomberg. За їх даними, найбагатші серед російських бізнесменів, найбагатшим залишається власник Норнікелю Володимир Потанін. Торік його статки зросли до 31 мільярду доларів. Також минулоріч у Росії розбагатіли засновник Лукойлу Вагітелек Перов майже 25 мільярдів доларів, співзасновник компанії Єврохім та СОЕК Андрій Мельниченко – 18 мільярдів доларів, засновник НЛМК Володимир Лісін зі статками 24 мільярди доларів, майже чверть. І скоротилися прибутки лише в одного російського мільярдера на 149 мільйонів доларів. Збіднішав акціонер компанії з виробництва мінеральних добрив «Акрон» В'ячеслав Кандро. Там до рейтингу 500 найбагатших людей планети увійшли 25 громадян Росії. Я пам'ятаю, як 2 роки тому ми мали надію на те, що санкції персональні, зокрема, також зменшення прибутків у найбагатших росіян може спричинити розкол в російських, так би мовити, елітах, так, якщо можна це слово використати. Про це, зокрема, поговоримо далі. Ну, а просто зараз до нас у студії доєднується Дарина Кравчук, адвокатка. Вітаємо. Вітаю вас. Є ж чудові новини зі Сполучених Штатів. Білий Дім дав зелене світло на конфіскацію 300 мільярдів заморожених російських активів. Що це може означати? Чому зараз? Так, ну, 2 роки війни пройшло, зараз от бачимо такий крок. І коли Україна зможе ці гроші отримати? Ви знаєте, це дуже важливий і дуже актуальний крок на сьогодні. І дуже важливо, що він, якраз цей приклад конфіскації активів, починається саме з Сполучених Штатів Америки. І ми можемо сподіватися, що згодом Сполучені Штати Америки стануть прикладом для інших країн. Що таке взагалі конфіскація активів насправді? І чому до цього етапу ми дійшли тільки зараз, коли вже пройшло дійсно 2 роки повномасштабного вторгнення? З перших днів повномасштабного вторгнення йшлося про таку річ, як замороження активів. Тобто, що таке замороження активів? Це тимчасове позбавлення власника можливістю розпоряджатися, користуватися цими активами і так далі. Але вони все одно належать йому. Вони все одно належать йому. Тобто, це йдеться як і про активи держави, так і про, наприклад, активи конкретних приватних, фізичних, юридичних осіб, які були заморожені, арештовані і так далі. Ми часто чули про те, що заморожуються рахунки, арештовуються яхти.
там десь на узбережжях Італії і так далі. Станом на сьогодні, коли ми говоримо про конфіскацію, ми говоримо про наступний правовий такий механізм. Це вже глибше втручання в право власності, яке стосується того, щоб людину позбавити взагалі можливості розпоряджатися цим майном, і безпосередньо оце право розпоряджатися цим майном переходить до іншого суб'єкта, конкретно того, хто безпосередньо його конфісковує. Знаєте, тут варто розділити процедуру конфіскації на дві частини. Конфіскація майна, яке належить державі Російській Федерації, і конфіскація майна, яке належить безпосередньо приватним фізичним або юридичним особам. Ну, ці 300 мільярдів, це що за гроші? Це йдеться про те, що це саме гроші, які належать безпосередньо державі Російській Федерації, тобто про золотовалютні резерви Російської Федерації і так далі. Коли ми говоримо про це, ця процедура конфіскації можлива тільки шляхом прийняття закону конкретною країною, яка хоче це конфіскувати. Чому це важливо зараз для Америки? Тому що ми бачимо по всьому світу, скажімо так, і в Європі, і в Америці, і в інших країнах, існують певні оці заморожені активи. Що з ними робити далі, ніхто насправді не знає. Але коли зараз Америка починає оцей законодавчий процес, і ми бачили, що комітет Конгресу схвалив, потім республіканці в Конгресі почали це трохи блокувати, зараз адміністрація Байдена теж висловилася за те, щоб цей законопроект мав місце. Тобто, коли цей закон буде прийнятий, ми можемо сподіватися на те, що ці конфісковані активи будуть згодом передані на допомогу Україні. Чому це важливо для нас, коли йдеться саме про конкретний законопроект? Тому що Україна тут уже безпосередньо як отримувач цих коштів, і оскаржити якісь, наприклад, дії чи використання цих коштів Україною фактично неможливо. Тобто це конкретний закон конкретної держави, і далі вона розпоряджається цими активами. Якщо ми говоримо про активи фізичних або юридичних осіб, тут історія абсолютно інша. Тому що міжнародне право дозволяє нам конфіскувати активи фізичної або юридичної особи тільки на підставі рішення суду. І зараз ми розуміємо... По кожній окремій людині. По кожній окремій людині, по кожному конкретному об'єкту. І навіть, знаєте, я спілкувалася зі своїми колегами-адвокатами, до прикладу, з Німеччини, з Франції і так далі. І дуже цікавий момент. Коли Німеччина конкретно заморожувала або накладала арешт на якийсь об'єкт нерухомості, або на яхти ті ж самі, такі фізичні або юридичні особи, вони оспорювали ці дії ми безпосередньо знаємо, в національних судах, і вже навіть зараз, на превеликий жаль, є практика позитивна на користь цих росіян підсанкційних, що суд дійсно приймав рішення, що, наприклад, арешт накладався з якимось певним, з якоюсь певною помилкою. Тобто, наприклад, підсанкційною є фізична особа, а накладався арешт на об'єкт, який належить юридичній особі, де така особа, наприклад, є засновником. Хоч фактично об'єкт належить якраз певному так. олігарху. Так. Пане Геннадію, можемо поговорити про цей юридичний механізм, чи він наявний зараз в Сполучених Штатах? Я так розумію, що потрібно прийняти закон самим Сполученим Штатам, аби процедура конфіскації відбувалася коректно і юридично вивірено правильно. Можна ще навіть спростити питання, просто реально ухвалити такий законопроект найближчим часом? Так, да, коли можна його чекати, чи так. чекати на нього? Ну, ми чекаємо його 2 роки. І, власне, я вважаю, що, на жаль, на сьогодні нереально. Тому що от всі ці реляції з боку адміністрації, в тому числі, ми чуємо системно ці ж 2 роки. В чому проблема? От з точки зору практики тих же Сполучених Штатів, вони арештовували от подібним чином суверенні активи такої держави, наприклад, як Ісламська Республіка Іран. А в них відносини там особисті, так би мовити, дуже-дуже непрості, включно з захопленням американського посольства, включно з тим, що Іран визнаний державою-спонсором тероризму, на відміну від Російської Федерації, корпус вартових Ісламської революції, по суті, армія Ірану, визнана терористичною організацією в Штатах. І при всьому цьому активи вони в Ірану не конфіскували до сих пір. Те саме відбувається, по суті, з Росією. От коли ми чуємо про 300 мільярдів, треба розуміти, що доля того, що наявно і заарештованого в Сполучених Штатах, вона мізерна в порівнянні до того, що, власне, існує в Європейському Союзі. Ці 300 мільярдів майже повністю, вони лежать або в Бельгії, або в Люксембурзі, у депозитаріїв на кшталт Євроклір. І Сполучені Штати
по суті, от такими заявами, і от, до речі, цей закон, він там був, були зміни до так, чи так званий репо-акт, він вже рік тому вносився, він не приймається. Тому що ну, ми думаємо, що якщо Байден сказав, що щось треба прийняти, то Конгрес взяв і прийняв. От по прикладу бюджету ми бачимо, що воно так не працює. Українське питання... До слова, вже... пане Гнадію, а як ви вважаєте, оцей крок, на який зараз іде Білий Дім, даючи зелене світло саме на конфіскацію російських активів, ну да, хоча б публічно, так оця заява пролунала, чи пов'язана вона якраз з тими проблемами щодо фінансування України і те, що немає згоди зараз в Конгресі щодо допомоги на наступний рік, там скільки, 60 мільярдів? Це пов'язано з риторичної точки зору, тому що, дивіться, Білий Дім не може Конгресу давати зелене світло, тому що в Сполучених Штатах принцип розподілу влади, а Білий Дім – це виконавча влада, власне, Конгрес – це законодавча влада. Він, якби, ну, це не риторичний прийом, це реально діючий принцип в державному управлінні. Приймає рішення Конгрес. Там, власне, на сьогодні одна палата за демократами, інша за республіканцями. Тому навіть чисто політично ну, не можна стверджувати, що воля Байдена, вона обов'язково буде відповідно в законі, в білі, який буде прийнятий Конгресом. По-друге, в мене, чесно кажучи, є сумніви з приводу щирості. Я читаю подібного роду заяви таким чином, що давайте зберемо групу семи, і ви в Європейському Союзі, оскільки там 90% суверенних активів Росії у вас знаходяться, ви в себе прийміть в Бельгії, в Люксембурзі, у Франції, в Німеччині, прийміть закони, які суперечать, по суті, ряду правових принципів, на яких будується європейська правова система. І ви конфіскуєте ці активи і передайте їх на користь України. От я бачу це так, тому що власне от дискусії 2 роки йдуть про одне і те саме, і власне все впирається в відсутність волі європейських країн, які стверджують, що подібного роду практики в світі ніколи не існувало. І європейці бояться дуже, що в них араби, китайці і всі інші просто банально виведуть з їх депозитаріїв, з банків і взагалі з фінансової системи всі свої кошти, тому що будуть вважати, що наявний серйозний ризик, ну, що да, це певний же сигнал, якщо так станеться з Російською Федерацією. В перспективі, там, наприклад, це може бути сприйнято і Китаєм як певний сигнал, що таке саме може рано чи пізно відбутися і з ними. Я розумію, про що ви. Основна проблема саме тут. Да. Пані Дарино, якщо ми уявимо, що все ж таки цей законопроект, він проросте, він відбудеться, за нього проголосують, тоді, ну давайте пофантазуємо, як тоді рухається цей процес? Що тоді запускається? Ви знаєте, які ланцюжки? Я ще хотіла сказати одну важливу річ в доповненні до попереднього доповідача, що насправді зараз це не тільки ініціативи Байдена. Ці розмови і ці ініціативи стають уже більш такими потужними в усій міжнародній спільноті. Що мається на увазі? Ми бачимо, що, наприклад, 12 грудня 2023 року було опубліковано такий лист Європейської комісії про те, що вони розробляють ініціативу законодавчу, як можна без безпосередньо конфіскувати прибуток з тих арештованих активів Російської Федерації. Відсоток. І тут йдеться про те, що можуть прийняти Європейська комісія, розглядає можливість того, щоб зробити оцей податок на прибуток і безпосередньо його стягувати і уже використовувати як допомогу для України. В той самий час ми бачимо, що Велика Сімка має зібратися якраз напередодні другої річниці вторгнення Російської Федерації в Україну. І тут те, що ми бачимо з засобів масової інформації, що питання конфіскації якраз буде одним із ключових. Тобто світ все-таки шукає якийсь механізм, і я хочу тут залишатися позитивною і вірити, що вони все-таки це знайдуть. Якщо, наприклад, Америка стане першим прикладом, і все-таки цей закон буде прийнятий, далі є певна процедура, яку теж вони вже озвучували, про те, що надається 180 днів для того, щоб вивчити найпріоритетніші напрямки, які потрібні Україні для того, щоб отримати допомогу. Тобто йдеться про безпековий і гуманітарний напрямок, буде вивчено, куди саме може бути спрямовані ці активи, ця допомога, скажімо так, і далі ці гроші можуть бути передані Україні безпосередньо уже як допомога від Сполучених Штатів Америки. Тому мені здається, що якщо ми 2 роки говорили і дійсно таких яскравих прикладів в історії ще не було стосовно таких масштабів і стосовно таких дій, але все-таки ми бачимо, що наразі є ці заморожені активи. Ми розуміємо приблизну суму цих заморожених активів. І мені здається, що світ все-таки має об'єднатися і дійти до того,
Можливо, спочатку почнеться дійсно з конфіскації оцього з податку на прибуток, скажімо так, з впровадження цього податку на прибуток. Потім я вірю в те, що воно буде конфісковане. І я вірю в те, що воно буде конфісковане і як на національному, скажімо так, тобто як активи держави, так і стосовно конкретних фізичних і юридичних осіб. Бачимо, пане Геннадію, одну секунду. Пані Дарино, як ви вважаєте? Тобто всі зараз дивляться один на одного, хто буде тією першою країною, так, чи Сполучені Штати, чи якась інша, от хто перший ухвалить таке законодавство, щоб створити прецедент, інші країни туди зможуть послуговуватися ось цим досвідом? Так, і тут дуже важливо його створити, тому що у нас є міжнародне право, і ми знаємо, що право власності – це таке одне з фундаментальних прав насправді, і коли ми говоримо про конфіскацію, то ми розуміємо, що це якраз про можливе, скажімо так, порушення цього права власності. І тут усі країни об'єднані навколо того, щоб цю конфіскацію зробити з максимальним дотриманням норм міжнародного права. В цьому і полягає проблема, тому що важко знайти оцей механізм, щоб і конфіскувати, передати ці активи на допомогу Україні, і при цьому не зробити оце втручання в право власності. Тому, звичайно, що має бути перша і спільна домовленість європейських країн, зокрема, і має бути ініціатива однієї країни, яка покаже цей правовий шлях, яка знайде цей правовий шлях і за яким ми можемо рухатися далі. Будь ласка, пане Геннадію. Ну, я хотів доповнити з приводу цих відсотків, які нараховуються на цінні папери, зокрема, які є частиною золотовалютних резервів, які лежать передусім в цій в депозитарії Євроклір, то Бельгія частково нам вже передає власне частку оцих прибутків. Як це відбувається? Бельгія власне оподатковує в межах свого законодавства, встановлює трошки більшу ставку оподаткування на саме підсанкційні активи, умовно кажучи, отримує надприбутки податкові, і частину цих надприбутків вона вже передавала Україні. Тобто механізм плюс-мінус, от що стосується оцієї горки, що стосується відсотків, які нараховуються на те, що знаходиться в розпорядженні європейської фінансової системи, цей механізм вже на сьогоднішній день існує. І через цю призму можна подивитися власне от на заяви європейців. Вони не пропонують нічого нового, того, що вже нема. Вони хочуть своїм рішенням зафіксувати наявну практику, яка вже королівством Бельгія застосовується по відношенню до України. І так, тут ми можемо очікувати, можливо, збільшення суми, тому що бельгійці навіть не всі податки, які вони накладають на російські активи, нам віддають. Можливо, вони будуть спонукати Бельгію ділитися, власне, там не давати нам не 20%, а 100% від оподаткування цього всього. Але більше, не більше, вони на сьогодні не готові, вони прямо про це говорять. І колега правильно сказала, що тут задача дуже серйозна, щоб конфіскувати актив так, щоб не порушити священне право власності. Це неможливо. Неможливо жити вбитим. Тому, власне, от європейці і обережно ставляться до подібного роду рухів і навряд чи послухають Сполучені Штати. Знову-таки, на жаль, для нас. Це питання віри для нас, яка може мати місце, але, на жаль, раціональних підстав для того, щоб обґрунтовано стверджувати, що це справжній прогноз на майбутнє, на сьогодні нема. Пане Геннадію, ми вже тут можемо назвати Бельгію амбасадором такого рішення? І якщо ви володієте інформацією, про які суми, які вже передані, йдеться? Ну, якщо я не помиляюсь, там мова йде щось там 1,5 чи 3 мільярди доларів плюс-мінус. Тобто Бельгія вже передавала нам, ну, дивіться, амбасадор. Ну, наскільки, по-перше, вони передають нам навіть не весь прибуток, навіть не всі податки, які стягують вони з прибутку. Вони свій бюджет сильно не ображають такими діями. Вони збільшили податки, і от цю умовну суму збільшення вони Україні віддали. По-друге, Бельгія, от як поводить себе Бельгія з точки зору санкцій. Вони, наприклад, лише цього року, як ми сказали, заборонили власне алмази від Алроса, які надходять з Російської Федерації, для торгівлі на своїх майданчиках в Антверпені передусім. При цьому вони не заборонили діаманти із, відповідно, російських алмазів. А 95% алмазів в світі переробляється в Індії. І ми приблизно розуміємо, куди це все піде. Тобто, на жаль, крім того, що в Європейському Союзі правлять дійсно цінності демократичного суспільства, там дуже уважно дивляться на економічні показники і на ціни. Тому якихось різких рухів вони ніколи не робили. І ми маємо будувати свою стратегію, тактику і очікування, виходячи із цього розуміння, що право власності, економічні показники, добробут їх громадян в пріоритеті знаходиться у кожної країни, яка приймає рішення, відносно в тому числі нашої війни. Дякуємо надзвичайно. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашої розмови. Вдячні вам надзвичайно. А в нас ще є Андрій Длігач, професор Київського національного університету, голова ради коаліції бізнес-спільнот на зв'язочку. Андрію, вітаємо, дякую, що ви з нами.
Вітаю. Добрий ранок. От, до слова, ми сьогодні про персональні санкції говорили, так, і от такі найближчі друзі Путіна з такого умовного кооперативу «Озеро» на кшталт Авана, Фрідмана, Абрамовича, Потаніна, вони збагатилися загалом на 50 мільярдів за минулий рік. І от я сьогодні цю тезу згадував, яку озвучували, пам'ятаю, багато, і навіть і російська опозиція теж її використовувала, яка в еміграції має на увазі, що от, мовляв, зараз персональні санкції будуть запроваджені, і вони оцей розкол в еліти російські внесуть, і от тут, значить, оточення Путіна його і скине, адже вони зрозуміють, що через війну не можуть там збагачуватися, вести нормально бізнес. Врешті бачимо, 2 роки пройшло, так, і от ці 50 мільярдів, це ж оціночна сума, наскільки я розумію, їхніх активів, вона могла бути значно більша, просто зараз там, наприклад, деякі країни розуміють, що вони дивляться в бік санкцій, ну, і не хочуть оцінювати, ймовірно, ці активи так, як скільки вони насправді коштують. Утім, збагачення все одно йде, і оцього розколу ніякого не відбулося. Як ви вважаєте, ця стратегія я повністю провалилася, чи можна щось зробити ще для того, щоб дійсно спонукати оце оточення виступати проти війни, або якщо не публічно, хоча б кулуарно, скажімо так? Ну, по-перше, питання того, що на чому збагачуються російські олігархи? Фінанси, нікель, алюміній, нафта. І все це не підпало під тотальне ембарго з боку наших міжнародних партнерів, фактично даючи можливість продавати продукцію по світу і сказати, що санкції вплинули на бізнес, яким володіють ці олігархи. Ну, певною мірою так, але на зростанні світової економіки в 2023 році, на зростанні фондових індексів, відповідно, статки цих олігархів зросли. Персональні санкції дійсно важливий інструмент, і вони мали б спрацювати, але є кілька обставин. Перша обставина, що потрібно було добивати дуже швидко. Масштабні персональні санкції без жодних натяків на можливість їх скасування. А протягом 2023 року ми бачили, що певні санкції на певних олігархів були або призупинені, або скасовані. Дехто домігся цього через суд, дехто не зміг, чиїсь позови були відхилені. Але разом з тим сказати, що вони так суттєво постраждали, олігархи, не можна, бо в них залишилися лазівки, вони змогли зберегти ключові власні активи, і це дало їм шлях виходу з ситуації. Добивати потрібно було в форматі тотальні санкції на десятки тисяч, чи принаймні на 10-15 тисяч олігархів, чиновників, силовиків. Потрібно було зробити їх безповоротними і дати можливість так звану стратегію виходу, exit strategy, коли всі ці олігархи, чиновники підсанкційні, могли в певний момент синхронно зробити необхідні дії, а власне кажучи, відмовитись від підтримки режиму Путіна, не підтримати війну. Зрозуміли, і, почули. Відповідно, отримати можливість скасування санкцій. Почули. Ми цю тему ще продовжимо. Пані Дарино, чому насправді, ну от незабаром третій рік повномасштабної війни, 11-й війни Росії проти України, але от за минулий рік статки російських олігархів лише збільшилися, і санкції проти них справді виходить, що не працюють. Чому так? Ви знаєте, коли ми говоримо про це питання, варто поділити його знову ж таки на дві частини, тому що з 2014 року у нас є дві великі групи санкцій. Перше, це санкції безпосередньо проти фізичних і юридичних осіб, тобто коли вноситься туди безпосередньо фізична або юридична особа, і далі наслідки застосовуються, тобто замороження цих всіх рахунків, арешти цих активів і так далі. Інша група – це санкції проти
експорту товарів і послуг. І ви знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми всі бачили, що ці санкції, от якраз ці дві групи, які сформувалися ще в 2014 році, вони почали посилюватися пакетами санкцій. Станом на сьогодні діє 12-й пакет санкцій. Тобто, якщо ми бачимо, що війна триває уже майже 24 місяці, кожні два місяці європейська спільнота посилює ці санкції. Але незалежно від того, що вони постійно посилюються оцими пакетами, вносяться нові туди фізичні, юридичні особи і так далі, знайшлися отакі лазейки, скажімо так, можливості, як і в групі санкцій проти фізичних і юридичних осіб, так і в групі санкцій проти товарів і послуг. Про що я говорю? Наприклад, от практичний приклад, коли вноситься якась фізична особа в список санкційний, оці санкції проти фізичних і юридичних осіб, що відбувається далі? Заморожуються її рахунки в країнах відповідної європейської спільноти. Арештовується якесь майно, яке знаходилося також на території конкретної європейської спільноти, і тут важливо сказати, що кожна країна ці санкції безпосередньо імплементує в себе і реалізовує в своїй конкретній країні. Далі ці фізичні особи знаходили можливість і знаходять можливість до сьогодні все-таки діяти, заробляти, робити якісь активні дії безпосередньо через юридичні особи, на які вони мають впливи на території Європейського Союзу. Тобто десь їхні там діти, внуки є засновниками цих юридичних осіб, десь навіть вони є засновниками цих юридичних осіб на якусь невелику частку статутного капіталу і безпосередньо вони мають можливість діяти. І для мене, чесно, це загадка. Чому ми не можемо посилити ці санкційні списки і опрацювати це? От це, знаєте, європейська обережність, європейська, в них є принцип такий європейської такої виключеності. Тобто, якщо у нас конкретна фізична особа, то ми можемо застосувати санкції проти майна саме цієї конкретної фізичної особи. Якщо ця фізична особа володіє, наприклад, на 20% статутним капіталом ще в 5 юридичних осіб, то до цих юридичних осіб автоматично ці санкції не застосовують. Це можна, тому що ми можемо конкретно. І вони так знаходять можливості і діють далі. Наступна проблема – це те, що вони мають рахунки і в інших країнах, які взагалі не мають ніякого відношення до санкцій. І це дає їм можливість безпосередньо там жити, відпочивати, щось купувати, здійснювати якусь активну діяльність і так далі. Якщо ми говоримо про групу санкцій проти товарів і послуг, тут теж є безпосередні механізми, які вони знайшли за ці два роки. Йдеться конкретно про сірий імпорт. Якщо у нас ми бачимо, що сірий імпорт був в Росії, наприклад, заборонений законом, то потім, з моменту повномасштабного вторгнення, вони скасували це законодавче регулювання. І сьогодні, наприклад, ті самі якісь машини, там, мерседеси німецькі чи ще щось, вони можуть спокійно імпортувати в Росію через оцю схему сірого імпорту. Якщо раніше це здійснювалося безпосередньо через дочірні компанії, наприклад, німецьких, там, мерседес і так далі, то зараз вони знайшли отакі шляхи через дружні країни, той самий Китай, Індія, Казахстан навіть, який ближче, і безпосередньо середню фізична особа нічого їй не заважає, чиїм би громадянином вона не була, купити ці автомобілі або ці продукти в Європі і далі через ці механізми сірого імпорту продавати їх в Росію. І тому це відповідь на питання, чому в них сьогодні немає дефіциту товарів, чому в них сьогодні немає от того всього, на що ми розраховували. Тому моя відповідь така, що, по-перше, потрібно деталі. Власне, та про те, яким має бути механізм. Тобто це розширення списків, не лише фізичних осіб, їхнього оточення, їхніх родин, вочевидь, так, всіх сателітів, але й, напевно, юридичних осіб. Обов'язково юридичних осіб, до яких вони, чи їхні діти, чи їхні внуки мають вплив. І тут європейці, знову ж таки, я спілкуюся багато з колегами-адвокатами з європейських країн. І для них це, знаєте, от в них оце недоторканність чогось права власності, недоторканність корпоративних прав. Для них це передусім найважливіші засади. І це нормально в демократичному світі. Але коли ми говоримо про те, що чинять росіяни, які наслідки це може мати взагалі для всієї Європи, то тут потрібно говорити про трохи інші речі, виявляти оці зв'язки і розширювати ці санкційні списки. І, звичайно, в ідеалі це, якщо б більше країн долучалося до цих санкцій і, власне, ставали їх учасниками, і тоді ми могли б на росіян впливати не тільки в рамках Європейського Союзу чи Америки, а є ще ряд країн, де вони себе почувають дуже вільно, дуже безпечно і спокійно багатіють в цих країнах. Пане Андрію, от повертаючись до списку цих росіян, які підпали під санкції, знаходяться там вже два роки, воєнний злочинець Рамзан Кадиров, очільник Чечні, нещодавно звернувся публічно до Сполучених Штатів, мовляв, давайте ви знімете з мене санкції, з мене, з моєї родини, з моїх коней.
А за це я, мовляв, передам Україні військовополонених українців. Ну, потім він назвав це все товстим там тролінгом, так? Голова української розвідки сказав, що ніхто з такими пропозиціями не звертався. Утім, оця першочергова заява, ну, мені здається, що вона була доволі щира, так? І, ймовірно, ми можемо, ну, думати, що у Кадирова є там певний свій окремий якийсь обмінний фонд, так? Який він передав там загальний, до загальних військовополонених. Да, це страшна справа насправді. Утім, ну, можемо розглянути це, допустити цей факт. Утім, от сама ця пропозиція, так, тобто, ну, наскільки страждають ось такі люди, як, наприклад, той самий Кадиров від оцих санкцій. Так, ми пам'ятаємо цю історію, як він жалівся, що, мовляв, в Чехії його коней арештували, хтось потім їх там викрав. От, але, да, оця заява, вона пролунала, бо дійсно санкції тиснуть, хоча б, ну, проблеми створюють серйозні якісь, якщо не кажемо, руйнівними ми їх назвати не можемо, ймовірно, хоча б проблеми створюють. По-перше, абсолютно погоджуюся з вами, в мене була така ж реакція, коли я почув цю заяву Кадирова. Це свідчить про те, що дійсно зачіпають санкції, не просто навіть зачіпають, а є великою мірою таким емоційним і раціональним фактором, який тисне на російські еліти. Чи дійсно можливий такий механізм? Навряд чи. По-перше, я не думаю, що варто давати таку можливість. Не може бути... Санкції можуть бути зняті лише в єдиному випадку, на мою думку, коли людина сприяє поваленню режиму Путіна і припинення війни. Але... Вочевидь, така заява пана Кадирова каже про те, що санкції дієві і потрібно їх суттєво розширювати і посилювати, бо базовий сценарій для нас залишається такий. Перемога України можлива лише за умов змін всередині самої Росії, оскільки нам годі чекати голодних бунтів, єдиний спосіб зупинити війну – це розкол еліт в Росії і стимулювання невиконання, нереалізації ідей Путіна, непідтримка Путіна і припинення реалізації тієї стратегії войовничої захватницької, яку реалізує Росія. Але для цього, за нашими підрахунками, потрібно близько 15 тисяч осіб в санкційному списку і потрібна вже згадана мною стратегія виходу. Пане Андрію, якщо говорити про те, що найболючіше вдарить по олігархах і по таких людях, як Рамзан Кадиров, ну, у нього, бачите, коні спровокували і стали тригером, спровокували на цю реакцію. Що такого має відбутися, по чому бити, по якій кісті, аби російські олігархи реагували реагували, можливо, в спосіб... неприємний Кремлю. Ні, ну ми бачимо, все одно вони реагують. Давайте, да, для справедливості просто згадаємо ще того ж Абрамовича, так, який бігає вже другий рік, наприклад, і намагається... Да, і займається там і питаннями обміну військовополоненими, і, мовляв, давайте від продажу Челсі передамо гроші на підтримку Україні, хоча, правда, щось потім пішло не так, він там почав включати ці списки і росіян також. Утім, ну ми бачимо, що людина, ну, якимсь чином намагається якісь процеси запустити, щоб зняти з себе ці санкції. Тому сказати, що вони, напевно, зовсім бездії. Дієві не можна. Санкції дієві. Два аспекти. Перше – це власне майбутнє, умовні пенсії. Переважна більшість олігархів створила собі умови для чудового життя в Лондоні, в Дубаї чи в Тель-Авіві. Відповідно, унеможливлення цієї спокійної заможної пенсії – це перший крок. А другий крок – це діти. Навчання дітей за кордоном, можливості для дітей, працевлаштування для дітей, перебування дітей за кордоном. Все це спричинить неймовірний тиск на самих олігархів. Відповідно, потрібно розширювати санкції саме в цьому векторі. Прибрати всі можливості вести діяльність в розвинутих країнах і не тільки в них, бо тут потрібні і вторинні санкції. Арешт активів,
і чіткий механізм передачі цих активів в Україні з розумінням того, що в олігархів є короткий період часу для того, щоб вирішити цю ситуацію і повернути власні активи. І головне це розширити на ці списки санкційні на дітей і близьке коло родичів. Угу, дякуємо, дякуємо. Сподіваємося, до ваших порад дослухаються. Андрій Длігач, професор Київського національного університету, голова Ради коаліції бізнес-спільнот, був з нами. Вдячні вам. Пані Ірино, тут говорячи про конфіскацію російських активів, варто говорити, на що вони можуть піти. І тут ми переходимо до теми компенсаційного механізму так, для України за всі ці руйнування та збитки, які спричинила війна. Що пропонує так Україна? Ну, наприклад, от візьмемо певну суму. Да, у Сполучених Штатах ми бачимо суму 300 мільярдів доларів. Ми ж не можемо витрачати їх певно, що на, не знаю, там, на зброю. Так, тобто будуть якісь певні... певні, скажімо, ніші, так, на що можна буде ці гроші витратити. От про це можете розказати? Що пропонує Україна? Так, міжнародний компенсаційний механізм – це насправді унікальна і дуже необхідна платформа для сьогодні, для того, щоб відшкодувати шкоду, яка була завдана війною, як фізичним особам, так і юридичним особам, так і державі Україна. Міжнародний компенсаційний механізм тільки створюється. Зараз ми очікуємо на те, що у нас є певний такий реєстр збитків, уже який запрацював і з головним офісом в Гаазі. Ми чекаємо, що на кінець першого кварталу 2024 року цей реєстр запрацює для усіх заявників, фізичних осіб, юридичних осіб і безпосередньо держави Україна. Тобто цей механізм складається з декількох таких компонентів. От перший компонент, те, що я сказала, це безпосередньо оцей реєстр збитків. Тобто це така база даних, куди всі постраждалі особи можуть вносити туди безпосередньо дані про те, що вони зазнали пошкодження, наприклад, втратили або пошкоджене було житло, втрати упущеної вигоди від бізнесу, моральна компенсація. Ми дуже сподіваємося, що нам нададуть можливість вносити туди рішення Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації, рішення національних судів проти Російської Федерації, щоб ми могли теж забезпечити виконання цих рішень шляхом використання цього механізму. Наступна складова цього механізму – це міжнародна комісія. І от ця комісія, вона тільки буде на етапі створення. Найбільше виникає питань щодо створення цієї комісії, тому що ми маємо розробити міжнародну угоду, до якої потім мають долучитися, було би добре, якомога більша кількість країн. Те, що ми говоримо, близько 90 країн було б дуже чудово. Сьогодні є тільки наразі близько 40 країн, які готові долучитися туди. Далі цю угоду будуть імплементувати кожні країни в своє національне законодавство. І після цього ми зможемо сказати, що ця комісія буде розглядати окремо кожен кейс стосовно того, щоб розглянути питання, яку суму ми можемо відшкодувати. І третій компонент – це міжнародний фонд. От якраз про це ми говоримо, що цей міжнародний фонд може наповнюватися безпосередньо оцими конфіскованими активами з різних країн. Тобто, коли ми запустимо оцих три складових – і реєстр збитків, і комісію, і фонд – ми можемо очікувати на те, що цей механізм запрацює. У яку проблему зараз? Яка проблема зараз найголовніша, першочергова, яку треба вирішувати? Ну, явно ж не реєстр збитків. Його створити, я думаю, не так вже проблема. Реєстр вже створили, працює, він вже починає функціонувати. Єдине, що ми ще не відкрили його для внесення туди безпосередньо заяв. Найбільша проблема – це комісія. Тому що для того, щоб її створити, знову ж таки, потрібно розробити міжнародний акт, до якого зможуть долучитися і імплементувати більшість країн. Тут важливо дуже, щоб Україна проводила належну зовнішню політику стосовно того, щоб більшість країн хотіли і могли долучитися до цієї комісії. Зрозуміло, що коли є гроші, має бути контроль за ними. І відповідно, коли ми говоримо про ці 300 мільярдів, чи про іншу суму, яка має бути компенсована з рахунок російських заморожених активів в Україні і сприяти її відбудові, відновленню, ми маємо говорити ще й про те, що Захід, цивілізований світ запитає, як ці кошти використовуються. Чи є у нас відпрацьований якийсь механізм, чи він має бути напрацьований, як все ж таки контролювати і цей процес зробити максимально прозорим? Коли ми говоримо про міжнародний компенсаційний механізм, ми розуміємо, що це буде повністю механізм від моменту, коли ми подаємо туди заяву, безпосередньо з конкретним кейсом, до моменту, коли міжнародна комісія приймає це рішення і безпосередньо виділяє ці кошти з міжнародного фонду. Тобто у нас в кожному кейсі будуть виділятися кошти на конкретне відшкодування шкоди.
Дякуємо надзвичайно, пані Дарино. Дарина Кравчук, адвокатка, була сьогодні з нами в студії. Надзвичайно вдячні, що ви до нас завітали. Дякую вам. Це важливо, насправді. Угу. Будемо сподіватися, що запрацюють ці механізми якомога швидше, і дійсно грошей, які заморожені, які можна направити і на відбудову, і на допомогу тим, хто постраждав від війни, і на відновлення нашої економіки, є вдосталь. Тож стежимо, хто з країн перший буде, хто ухвалить відповідне законодавство і буде прикладом для інших. Ну, а ми сьогодні згадували оточення Путіна, і саме воно є однією з головних небезпек безпосередньо для самого диктатора. І це, говорю зараз не я, говорить Головне управління розвідки, зокрема, представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. За його словами, замахи на життя диктатора відбувалися навіть після вже початку повномасштабного вторгнення. І проведені вони були не ГУР, наприклад, чи Службою безпеки, не українськими спецслужбами, а носили, так би мовити, внутрішньоросійський характер. Юсов наголошує, що історія в тому числі демонструє, що головна небезпека для диктатора походить саме від його оточення. В історії Російської імперії таких випадків було чимало, і Путін про них добре знає. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років. З нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо. Вітаю тебе, студія. Дякую, що запросили. Путіна називають однією з найбільш захищених, взагалі, одним з найбільш захищених людей у світі. Тобто, так, ми бачимо і неодноразово отримували докази певної маніакальності щодо власної безпеки. Ми бачимо, як він проводить зустрічі, скільки охорони завжди, на якій автівці він їздить. І от зараз представник Головного управління розвідки каже, мовляв, саме тому, коли іноземним спецслужбам важко, ймовірно, дістатися до нього, навіть якби вони захотіли, то от загроза може проявитись з боку саме оточення. Пане Іване, наскільки ви розділяєте таку тезу? Я погоджуюсь, що дійсно, судячи по тому рівню, наскільки він захищений, наскільки багато охорони, але ж ми це бачимо тільки зовнішній шар. Ми ж не бачимо все, що всередині. Так, там періодично ми бачимо кортежі його, там 10 автомобілів, 20 автомобілів, декілька лімузинів. Не знаєш, в якому саме він сидить. Вони періодично змінюються. Там хто першим їде, хто другим. Номери всіх однакові. Це безліч снайперів. Це те, що ще раз ми бачимо на загал. Але є ще й внутрішнє коло, яке охороняє безпосередньо 24/7. Я впевнений, що навіть охорона особисто зранку піднімає Путіна. Не Кабаєва, не Скабєєва, а саме охорона його. І тобто дійсно, що найбільша загроза – це від його найближчого оточення. От згадайте, якісь там останні рази, коли офіційна хроніка, там РІА Новості, наприклад, або ТАСС, вони показують, як Путін проводить наради в Кремлі. Сидить зі своїм найближчим оточенням. Це люди, яких він знає 20 плюс років. Шайгу, Герасимов. Шайгу, Герасимов – це вже там стандартна парочка, така твікс. Генпрокурор, директор ФСБ, секретар АБС, Медведєв. Здавалося б, жодних сторонніх людей немає, але завжди, я підмічаю, дві речі. По-перше, щонайменше декілька охоронців присутні, прямо безпосередньо приміщенні проведення наради. Тобто це люди озброєні, вони готові буквально там півсекунди підскочити на допомогу своєму диктатору. Ми бачили навіть, коли знімають, фільмують на відеокамери або влаштовують пряму трансляцію, біля кожного з операторів стоїть охоронець. Так, ми ці кадри бачили. Так, так. І другий такий, навіть другий, потім третій, другий момент – це дистанція між Путіним та його найближчим оточенням. Це вже не заходи протидії ковіду, це заходи безпеки. І третій момент, я думаю, ви відзначите, от згадайте, коли показують хроніку, сидить, наприклад, знаєте, Байден в кабінеті, він там чаює зі своїми, знаєте, нараду проводить чаю. От Зеленський сидить в кабінеті, на столі постійно безліч паперів, якісь пляшки, стакани, склянки. А коли Путін проводить, то на столі немає нічого взагалі, щоб навіть теоретично не можна було жбурнути йому в голову. Тобто, бачите, як він боїться свого точно. А оце прагнення до цієї стерильності, ви спостерігаєте за тим, наскільки воно трансформувалося від початку повномасштабного вторгнення, наскільки воно загострилося? Ну там єдине, що видно з цього, це що він від себе максимально віддалює людей. Тобто, коли ми бачимо ще раз, що Путін, начебто, він відвідує Маріуполь, десь в Аптівці, десь обіймається з людьми, то не Путін, то хто завгодно, але тільки не він. А якщо ми бачимо, що людина сидить там 10 метрів, 7 метрів від найближчого оточення, це точно Путін. Ми не знаємо про його
заморочки з їжею, є тільки плітки. Ми не знаємо заморочки з дезінфекцією рук. От, наприклад, у Ніколая Чаушеску, диктатора, останнього диктатора Румунії, була така заморочка. Він після кожного рукотискання в нього був спеціальний співробітник, який подавав йому там дезінфікуючі засоби, він протирав собі руки. Про Путіна не знаємо, але здогадуємо, що така історія, можливо, є в нього. От, до слова, буквально нещодавно Путін з'їздив на Чукотку. Цікаво, що російський президент вперше побував у цьому регіоні, хоча при владі вже майже чверть століття. І от там він, звісно, дав прес-конференцію, там понюхав огірки, якісь помідори, ну... Куди про стерилізовані. Або пластикові, припускаємо. Ну, і триває передвиборча кампанія, зрозуміло. Утім, він зробив таку заяву, яка якраз стосується нашої розмови. Він каже, я рідко, але зустрічаюся зі своїми однокласниками, одногрупниками. І вони часто дивляться на мене і кажуть, мовляв, ми не можемо повірити, це ти чи не ти. А я їм відповідаю. Знаєте, коли людина на такому рівні відповідальності, ви не можете передбачити, який вона може мати вигляд. Ну, так, не знаю, що саме мав на увазі, так, Путін, але питання про... Я поясню. Перепрошую? Я зможу пояснити. Так, будь ласка, пане Іване, цікаво. Ну, дивіться, це він хотів собі зробити комплімент, що він гарно виглядає на свої там 70 плюс років. Звісно, що коли ботоксом накалився, то його можуть не пізнати навіть найближчі. Його найближче оточення, люди, які знали його, не знаю, з школи, з універу, з роботи, до того, як він став президентом, ще і до того, як він став диктатором. Це повинні розуміти. Тобто, останнє, давай так. Є безліч додатків, які можуть згенерувати приблизно вікові зміни у людину. Скільки раз завантажували портрет Путіна, кожного разу виходила зовсім інша картинка, ніж те, що ми бачимо. Тому, звісно, що його ніхто не пізнає. Ну, ми бачили дослідження східні, якщо не помиляюся, японців, які порівняли. Японці так, за рахунок штучного інтелекту, справді, вони почали порівнювати різні образи Путіна і довели, штучний інтелект довів, що справді Путін використовує двійників. І насправді головне управління розвідки України так само говорило про те, що так, ми знаємо, Путін використовує двійників, називали навіть варіації, скільки їх може бути. Мінімум два, говорив щонайменше. Буданов. Так. Буданов казав щонайменше про двох. Пане Іване, а де вони можуть мешкати, ці двійники Путіна? Вочевидь, в якихось закритих місцях під пильною охороною. І що з ними буде після смерті Путіна, цікаво? Я згадую фільм «Смерть Сталіна», і що з ними там зробили? Звісно, цікаве питання. Ну, ви ж розумієте, що двійники не можуть жити довше, ніж оригінал. Це логічно, але всяке може відбутися. Звісно, що люди, які дуже схожі на Путіна, вони максимально охороняються, вони ведуть ізольований спосіб життя, вони не можуть зранку поїхати на роботу в Кремль, провести нараду, а потім повернутися, не знаю, там, до Магнітогорська і проводити далі там роботу, не знаю, там, на якомусь металургійному підприємстві. Звісно, що такого немає, що вони живуть, не знаю, в Кремлі, в Барвіхі, безліч у Путіна об'єктів, які охороняється, де він може там знаходитися в окремому приміщенні. Людина охороняється, щоб вона, не дай Боже, не втікла, щоб не побачила, що десь по автотрасі йде Путін. Ну, зрозуміло, що це не повинно бути відбутися такі ось непередбачувані заходи. І мені дійсно здається, що якщо Путін помре, то він які проживуть. Мені подобається, як ви кажете, довго. Якщо. Не кажіть так. Коли? Ну, якщо. Ми ж коли? Коли? Ми починаємо сподіватися. Може, в цьому році буде вже ця гонка на лафетах до Мавзолею. Хотілося, щоб раніше, але бачите, ну, на жаль, скільки? 71-72 роки йому вже, ну, на жаль, живе довше, ніж, виправте мене, здається, Брежнєв менше прожив. Тут, пане Іване, давайте для того, щоб перевести нашу розмову все ж таку ще площину... Поговоримо, давайте, да, про майбутнє, і навіть якщо ми говоримо про усунення, да, про смерть Путіна, наприклад, там, або про його двійників, ми маємо все одно розуміти, що колективний Путін нині керує Росією, певно, все одно, і навіть смерть його, або навіть якщо це двійники, або смерть Путіна, ну, в них є купа шансів все одно залишитися при владі. Смерть Путіна чи дорівнює завершенню війни, так, чи дорівнює виводу російських військ з території України, як вважаєте? Так, дивіться, це автоматично не означає, що війна завершується, але означає, я впевнений, зменшення інтенсивності. Це раз. І по-друге, це початок великої боротьби всередині.
От давайте поясню логіку своїх розмірковань таким чином. Багато хто вважає, що от Путін помре, а на його місце поставить двійника, і він буде керувати як лялька. Але ж секундочку, цей двійник, якщо ну теоретично, то він буде під контролем якоїсь однієї сили, виключно однієї сили, наприклад, це ФСБшники. І одразу ми тоді побачимо, що Путіна не стало, яким чином. У ФСБшників є великий зуб на різних міністрів, якихось губернаторів, когось вони хотіли поміняти, когось посадити. І коли ми побачимо, що ну, той, хто називається Путіним, одразу звільняє губернатора якихось регіонів, того ж самого Кадирова, бо ФСБшники Кадирова капітально ненавидять, то тоді ми побачимо, що це не характерний модус вівенді, модус операнді, образ мислення, образ дій для того Путіна, якого ми знали. Тобто можна припустити, що це лялька і за ним стоять якісь інші сили. Це раз. Друге, якщо Путін помирає, його ховають, не знаю, в залізобетон, в саркофаг, його не знаю, десь в Москва-ріку опускають, щоб він ніколи не виплив звідти. Тоді починається розподіл сфер впливу. Виходить Патрушев, каже, так, ми тут найбільш сильні, ми захисники режиму, на нас все тримається, тому наша сила, силовиків, наша партія, вона буде найголовнішою. Окей, тут з'являється одразу представник бюрократів Сергій Кирієнко, каже, секундочку, постривайте, так неправильно. Ми та сила, ми бюрократи, велика армія бюрократів, на якій тримається вся держава. Ви силовики, ви тільки частину забезпечуєте режиму, а ми повсякденну бюрократичну роботу. Тут з'являються одразу олігархи, кажуть, секундочку, ви обоє не праві. Саме завдяки нам, нашим підприємствам, нашим грошам обертається вся російська економіка. Ну і звісно, тут можна вже пропустити, що четвертим в приміщення заходить патріарх Кирил і скаже, що всіх крестним знамінням освящає, і каже, що ви всі не праві, бо всі ми ходимо під Богом, а я намісник Бога тут на землі, тому ми, церква повинна бути головною. Тобто я думаю, що ось саме в такому ключі у них почнуться розклади. Це ще раз не автоматично не дорівнює. Ні, просто пане Іване, да, я розумію це. Утім, от ви зараз те, що говорите, це означає, що в них на сьогодні плану на момент смерті, наприклад, Путіна немає. Тобто, ну хіба на такий випадок не має бути заздалегідь розроблений якийсь план? Може, насправді кілька цих планів, або кілька і планів, за яким вони будуть рухатись в разі його смерті, загибелі, сподіваємось. Чи є взагалі, ну, чи є в них якийсь маршрут? Дивіться. Дивіться, логіка в якому ключі, що якщо багатий родич, він тільки підпише заповіт, то одразу всі навколо почнуть цей заповіт прискорювати. Путін це чудово розуміє, що якщо зараз він розпише, що так, ну якщо я піду, то Медведєв буде головним, ти будеш заступником, одразу тоді у Медведєва немає жодної мотивації сидіти і чекати. Він хоче прискорити цей момент, щоб Путін якомога скоріше зустрівся зі своєю долею. Ну, я думаю, що саме через такі побоювання немає плану Б, С і та іншого. Ви вірите в те, що навіть якби такий план був озвучений Путіним для оточення, що мені видається малоймовірним, ті самі Медведєв і решта не боялись би його реалізувати, пришвидшити, так як ви кажете. Мені здається, він настільки міцно їх тримає за тестикули, що вони бояться. Ну, це ж може спровокувати, таким чином. Якщо, наприклад, він викликає до себе, не знаю, Олександра Бортника, директора ФСБ, каже, слухай, давай, ти мій коріш, якщо я піду, то давай так, ну, ти будеш номер один, а з тобою буде рядом Шойгу. Ну, що заважає тоді після цієї зустрічі Бортникова поїхати на зустріч Шойгу, сісти, покумекати, перепрошую, на цю тему і прискорити зміни у владі, бо кожна сила бачить по-своєму зміни в Російській Федерації, що треба робити. Я впевнений, що у кожного є великі претензії до там чинного напрямку руху, вектору руху. Кожен хотів би якось змінити в якусь сторону, можливо, не найкращу, але вони не можуть саме через те, що сидить одна людина в одному кабінеті, заважає. А що їм заважає тоді такі розмови вести зараз і зустрічі такі проводити? Поясню. Бо не впевненість в майбутньому. Вони вважають, що кожна сторона провокує іншу на прояву нелояльності. От, наприклад, якщо б там зараз, наприклад, знає, Патрушев прийде до Шойгу і скаже, слухай, от як це було в кіно «17 метевостей весни», що, слухай, він не може вже там керувати, давай ми з тобою сядемо і замінимо його там
тут просто знищимо його, там пристрелимо, задушимо десь. Зрозуміло, що Шойгу буде вважати, що його прослуховують. Що таким чином, буквально через 15 хвилин Путін отримає всі записи і його знімуть з посади, ще й гірше ліквідують одразу, прямо десь в кабінеті підійдуть. Звісно, ніхто не хоче. Дуже бояться сильно прослуховування від різних спецслужб, в тому числі Федеральна служба охорони намагається слідкувати за тими людьми, яких вона охороняє. Це секретар Радбезу, це спікер Совету Федерації Валентина Матвієнка, наша колишня з вами співгромадянка, уродженка України. Це, господи, це голова Конституційного суду. Всі-всі-всі, хто охороняється державою, вони є людьми, за якими слідкують, щоб, не дай Боже, не збиралися, не обговорювали щось. Якась підозріла зустріч, що співробітник ФСО обов'язково доповість керівнику, що збиралися троє, спілкувалися ось про це, або взагалі мене відправили назад, я не бачу, про що спілкуються, але були такі утаємничені, що це, можливо, наштовхує на певні роздуми. Ми починали з теми замахів, так, і я неодноразово чув тему, що якби, наприклад, американські, чи, ну, наприклад, давайте так, давайте Америку візьмемо, Байден вже називав Путіна терористом, так, і, ну, а ми знаємо, як з терористами себе поводять, утім, існує теза, що саме не використовують західні розвідки та спецслужби свої можливості для усунення, наприклад, Путіна від влади, бо бояться того, що може послідувати за його, наприклад, смертю чи усуненням. Тобто ось такий диктатор, як він є зараз, він зрозуміліший, він безпечніший, ніж те, у що може перетворитися Росія після того, як, якщо, наприклад, так, він буде ліквідований. На фінал, як вважаєте, пане Іване, чи дійсно сьогоднішній Путін більш зручний для Заходу, ніж його відсутність і незрозуміле майбутнє? Трішки, можливо, не погоджуся з вами. Окей, це частина розмірковування, вона може мати місце, але я думаю, що Сполучені Штати просто не хочуть брати на себе відповідальність і вбивати лідера, лідера, диктатора іншої країни ось таким шляхом, бо це одномоментно налаштовує проти Сполучених Штатів Америки, що теоретично розмірковано всі країни світу, ну, переважна кількість, що як так, демократична країна, вона послала найманих вбивць вбити, там, поганого, там, пекельного диктатора, що заважає Сполученим Штатам вбити потім лідера Китаю, лідера Індії, лідера Японії, України, все, що завгодно. Тобто, я думаю, що вони просто не беруть на себе таку відповідальність. Дякуємо, пане Іване, що допомагали розбиратися. Іван Дякую. Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Друзі, давайте рухатися далі. І от яка тема наступна. Трамп програє, а допомога Україні з боку ЄС та Сполучених Штатів збережеться. Видання Financial Times випустило свій власний прогноз на цей 2024 рік. За їх даними, війни на Тайвані не буде. Втім, 2024 буде значно гарячішим, ніж минулий. Щодо збереження фінансової допомоги міжнародних партнерів, видання запевняє, що адміністрація Байдена досі сповнена рішучості продовжувати постачання. Зазначається, що угода з республіканцями в Конгресі може передбачати поступки щодо безпеки кордонів Сполучених Штатів в обмін на розширення допомоги Україні. Не забули Financial Times і про лідерів ЄС. Для них на 2024 рік є певне завдання із зірочкою – знайти спосіб обійти вето Угорщини на пакет фінансової допомоги у розмірі 50 мільярдів євро. У студії до нас долучається Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватії у 2010-2017 роках. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітання. От знаєте, говорячи про цей прогноз Financial Times, першою позицією дійсно мова йде саме про те, що Трамп програє, а далі вже і про те, що Україна збереже підтримку, і про те, що війни на Тайвані не буде, і потім про те, що там навіть що 2024 рік буде значно гарячіший за 2023. Утім, першою позицією йде саме те, що Трамп програє. Тобто такий висновок можна зробити, що всі інші тези, вони виходять от з цієї першої. Що скажете? Ну, очевидно, що прогнози роблять багато аналітичних центрів, да? Скажімо, дипломати теж можуть робити прогнози, але ми не любимо ці всі якщо, то і так далі, якісь речі, тому що всі ті відбуваються, може відбутися завтра, післязавтра, такі події, які ти їх просто не можеш передбачити, які впливають на ці всі речі, які ви згадали. І те за прогнози, да. Справа ну, невдячна, скажіть оце, себе сам скажіть оце виборцям Трампа, що він уже програє. Mm-hmm. І вони вам покрутять біля виска і так далі. І перестануть читати Financial Times. Тому все це умовно.
Тобто це дуже можливий варіант. Ніхто не каже. Ну, Трамп може програти. Так це, про це було відомо ще до виборів. А може хтось, виграти. Да, може виграти. Розумієте? Тут я в це взагалі щодо Трампа дуже слизька тема. Скажімо, щодо Тайваню, вона більш зрозуміла. Про це і Китай говорив, що в цьому році війни не буде. Якщо про це казав Пекін, то це, мабуть, так і буде, бо від них залежить, чи почнуть вони цю війну і ні. Значить, вони чекають зараз вибори в Тайвані, можливо, про китайська, про пекінська партія переможе, і все це мирним шляхом автоматично, потихеньку все буде робитися крен Тайваню в сторону Великого Китаю. І друге, чекають виборів самих США, тому що хто, що, як і так далі. Тому вони сказали, що 24-й рік точно рік політичного, дипломатичного вирішення питання. Але хто знає, якась провокація там в цьому протоці, щось відбудеться, когось випадково вб'ють, чи не випадково, а спеціально, щоб спровокувати ситуацію і так далі. Але щодо Тайваня більш точний прогноз можна зробити. Не буде, скоріше всього. О, давайте окремо ми пройдемо по кожному з пунктів. По Трампу великий-великий знак питання. Ну, я б сказав так, ну, 50 на 50. Це хороший прогноз 50 на 50? Яка можливість зустріти динозавра на вулиці? Такий собі, непереконливий, непереконливий. На сьогодні, тобто, можливо, через місяць, тобто, чим ближче ми будемо до виборів, тим точніше можна зробити прогноз. Я кажу, на сьогодні, на сьогодні. Далі. І третє там, що в нас було, що допомога Україні, по-перше, не згасне ані від Сполучених Штатів, ані від Європейського Союзу. Ну, ось питання, да. Нас спасає ситуація, що нас в пакет поставили демократи разом з Ізраїлем, розумієте? Якби ми не були в пакеті з Ізраїлем, була б дуже трагічна у нас ситуація. Але в США є єврейський лобі. Він є в світі, а в США він величезний. Тому вони постараються, щоб Ізраїль отримав цю фінансову допомогу. Якщо отримає Ізраїль, отримуємо і ми. Значить, логічно виходимо, що дуже навіть трампісти і так далі не наважаться з ізраїльським лобі воювати і так далі. І вони можуть дискутувати, щось пропонувати, але йти в контраізраїльському лобі і єврейському вони не будуть. Значить, знову кажемо, дуже ймовірно, що ми отримуємо 61,4 мільярди. Це серйозна сума. Там передбачено... І ми, і Ізраїль. Ізраїль там свої 14, значить наш. Значить, це прогноз вірний. Вірний. Далі, продовжиться допомога Європи і так далі. Ну, мені здається, всі відчули зміну Путіна. Як тільки він відчув, що припинилася допомога американська у нас, так, мільйон снарядів нам не дійшло. На фронті він отримав мільйон корейських снарядів. Значить, вони там нас бомблять на фронті вовсю з усіх цих своїх стволів. Ну, можливо, не так, як і хотіли, але ми в багато гіршій ситуації, бо ми не отримали цей мільйон, на який розраховували. Ми отримали в три рази менше, і відповідно в три рази менше, як мінімум, можемо відповідати. Значить, вони в три рази більше нас вимовляють. Значить, тому Захід зрозумів, що треба. Ось вже заявили, що вже там на березень цей мільйон буде. Зрозуміло, тому що зразу це невиконання цього зобов'язання екстраполюється на лінію фронту, тому що ці боєприпаси. Далі, ці ракетні напади і так далі. Ми весь час говоримо Заход, дайте нам це про ППО, його треба більше і так далі. Той же Тайвань, ми якось говорили, у нього цих патріотів значна кількість. Він може збивати ці китайські ракети. Значить, у нас їх 1, 2, 3. Значить, і ми збиваємо ці кінджали, якщо вони летять там, де стоять Петріот. Розумієте? Там, де нема Петріот, звісно, що кінджал все розбиває вщент і так далі. Про військову допомогу давайте поговоримо більш детально трошки згодом. Ми зараз долучимо Олега Лісного, політолога. Пане Олеже, вітаємо вас.
Дякуємо, що приєдналися. І давайте з вами так само почнемо говорити про цей прогноз так, від Financial Times. Особливо про тезу, давайте ми вже опосередковано кілька зачепили, а утім одну забули, що 2024 рік буде значно гарячіший за 2023. Ну, об'єктивно, Олексію, в 70 країнах, в безліч організацій відбуваються вибори. Зрозуміло, що... Ну, його так і називають виборчі. Зрозуміло, що гаряче буде не те слово. Може, не лише виборів це стосується. Пане Олеже. Ти про Ємен? Пане Олеже, гарячим буде? За вашими відчуттями. Не, так, знаєте, тут великим аналітиком не треба бути. Тому що, починаючи з 2014 року, кожен наступний рік він гарячіше, ніж попередній. Тому що свого часу Захід просто опустив очі. Я би їх відвернув від того, що почалося руйнування світового порядку, ну, міжнародного права як мінімум. Тому тут далеко ходити не треба. Це єдиний прогноз, який, я думаю, не є дискусійним. Там може бути тільки рівень жорсткості цього року. Але є вже один із елементів Третьої світової війни. Я думаю, що в цьому році ми, як суспільство різних країн, перестанемо боятися слова Третя світова війна, тому що фактично вона відбувається, але вона відбувається в прикладному сенсі, не такі, як там Друга світова війна, де фронт на фронт, а це буде, скоріше за все, і вже відбувається пожежі по всьому там світу. Але вони не зливаються поки що в одну велику війну, хоча вже можна вважати, що от саме Третя світова відбувається. Тому цей прогноз я повністю підтримую. По Трампу я з колегою згоден, що це реально як про динозавра. І ми ж його можемо бачити, можемо не бачити. По Тайваню теж, скоріше за все, якщо ситуація буде, в принципі, більш-менш контрольованою, як на сьогодні, то тут я теж згоден. З допомогою є нюанси, які можуть подобатися, може ні. Я, ну, це моє суб'єктивне переконання. Я вважаю, що Європа і найбільші країни Європи врешті-решт зрозуміли, де саме відбувається зараз найбільший конфлікт. Він відбувається в Європі. І тому вони потихеньку починають брати на себе відповідальність. І Сполучені Штати в той прямий чи не прямий підштовхнули до цього. Тому що ця пауза з надання нам допомоги Сполучених Штатів спровокувала, знаєте, такий сплеск активності в Німеччині, в першу чергу, після усвідомлення, де відбувається війна і що прийдеться, якщо не фінансово, то через певний період людським фактором включатися в цю війну, і протверезіння певне з'явилося. Тому тут зрозуміло, що вона буде не наростати, але вона точно буде, і вона буде більш адресною, тому що за усвідомленням, де відбувається війна, що не хочеться персонально воювати, можливо, з'явиться бажання передати нам ракети, які можуть бити на велику відстань. І дуже хочеться, щоб в цьому році на початку виникла наступна подія. Щоб, не знаю, там в прогнозах це не написано, але я дуже хотів би, щоб там це було. Що Захід дозволив Україні завдавати удари по території Російської Федерації іноземною зброєю, по законним військовим цілям. А от якраз хочеться про це, знаєте, зробило свій прогноз на 2024 рік видання Time, а точніше назвало 10 глобальних ризиків на цей рік. І от на третьому місці там була саме, як вони назвали, розділена Україна. Що це означає? Аналітики бояться, що Україна за допомогою західного озброєння почне наносити удари по територіях Росії, що може спровокувати безпрецедентну відповідь Росії і може втягнути Північно-Атлантичний альянс в конфлікт. Тобто Time вноситься в першу тройку взагалі загроз на цей рік. Пане Олександре, от бачите, ми дійсно очікуємо, коли ж в нас буде зброя, якою ми зможемо атакувати, коли буде воля політична наших партнерів, скажімо так, підтримати нанесення ударів по території Росії, а от Time називається такою проблемою, яка призведе до реально глобальної Третьої світової. Знову такий прогноз, який може бути дійсним, тому що безпрецедентна відповідь Російської Федерації. Ви зрозуміли, про що йдеться? Ну, ядерний удар. Ядерний удар. Чи може Росія нанести ядерний удар при цьому керівництві, яке воно зараз? Я не здивуюся. 50 на 50.
Розумієте? Тому, можливо, Захід і не поспішав це давати. Mm-hmm. Ясно, коли ти маєш ракети, які далеко летять, є спокуса зразу ж їх використовувати і так далі. Але Росія дуже непередбачувана і так далі. І все воно поки йде по ситуації, по підігріву. Знаєте, якщо лягушку, значить жабу, помістить в якусь циліндр, почати його підігрівати дуже повільно, вона там звариться, не помітиш, вона не відчуває так переміну температури. І... Угу. Але якщо ви включите дуже сильно, це вона вискочить і все. Значить, очевидно, є логіка в тому, що нам, бачите, дають трохи більше. Звичайно, ми хочемо зразу все і так далі, і все. Значить, з одного боку, що в них чогось не вистачає. Відверто скажемо, жадничають деякі речі. От. Третє, відверто скажемо, егоїзм є. Але четверте, і боязнь того, що Росія ось не просто відповість, а відповість саме ось на той спосіб, який ми з вами говорили, ця небезпека є. Вони ж зазначали, Росія, це напад на Росію, ну тут нема нападу такого. Да? Але якщо питання побачить, що вони гублять ситуацію на фронті кардинально, там згадано цей момент, да? І згадано, якщо Крим реально буде переходити під український контроль, вони наважиться ударити ядерною зброєю, а Медведєв це постійно це озвучує. Знову пару днів тому він знову сказав, що поки що ми так стріляємо, але ж що нам стоїть там поміняти боєзаряд на цю ракету, яка летить на Україну. Тому з цими ракетами дальнього радіусу ми все-таки їх привчили, що військові об'єкти в Криму ми обстрілюємо. Це законна мішень. Міст теж законна мішень. А от щодо того, потихеньку привчаємо, що ті об'єкти, з яких стріляють по нам ракетами, теж стають законними мішенями. Ну а як? Вони нищать все це. І це сприймається. Ми попереджаємо, це сприймається і так далі. А як же це закон? Це певний навіть рівень протиповітряної оборони. Да. Так? Тобто треба мати змогу не лише збивати ракети, які вже летять, а й наносити удари туди, звідки вони летять. Звідки вони летять? Це, значить, це треба постійно про це говорити і так далі. От якраз про це і про що про це думає, власне, наші партнери. Наші партнери на Заході, наші друзі. Атакамс і Шторм Шедоу мають летіти на російські міста і нищити російське військове виробництво. Про це заявив президент Естонії під час зустрічі з президентом України. Алар Каріс зазначив, що Захід має переглянути власну політику щодо наданого Україні озброєння і зняти будь-які обмеження на використання цієї зброї на російській території. Водночас Володимир Зеленський нагадав про ризик замороження війни, мовляв, будь-яка пауза лише допоможе окупантам. Про це заявив лідер держави. Долучаємо до нашого ефіру Романа Єдалєва, юриста-міжнародника, доцента кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо, пане Романе. Вітаємо вас. Пане Романе, отже, коли чекати за вашими відчуттями, за вашими прогнозами, коли чекати не лише зброї, але коли чекати й волі оцієї, що Україна має повне право, враховуючи те, з ким вона має справу, має повне право бити по військовим об'єктам, звідки летять ракети в українські мирні міста? В принципі, такі реакції, давайте нашим глядачам розкажемо, вже були після вибухів в Білгороді, хоча Україна каже, що немає стосунку, да, до цих вибухів в кварталах цивільних. Угу. Утім, Франція відреагувала на заяви Російської Федерації, що, мовляв, ракети летіли з території України, і сказала, що Україна має право на самооборону. Тобто заява однієї з ключових європейських стран, ну, вона це як позитивний сигнал. Ми будемо бачити, що кількість лідерів держав більшатиме тих, хто буде схильний саме до цієї тези, до цієї думки, що ворога треба бити на його території. Але не по цивільним, наголошуємо, вкотре Україна б'є, звісно, по військовим. Так, давайте подивимося на цю ситуацію з двох точок зору, з правової точки зору і з політичної точки зору. Бо мені ближча правова точка зору, і вона, відверто кажучи, легша. Тому що міжнародне гуманітарне право, це правила ведення збройного конфлікту, не проводить жодної різниці щодо місця знаходження військового чи воєнного об'єкту.
Тобто для міжнародного гуманітарного права і для міжнародного права немає різниці, на території Російської Федерації знаходиться цей об'єкт, на тимчасово окупованій території України, чи будь-де інде в іншому місці, ну, звичайно, що на території збройних, на території держав, що беруть участь в збройному конфлікті, немає жодної різниці з правової точки зору. Україна абсолютно законно. І ви вказали, зважаючи на те, що коїть Російська Федерація, навіть не зважаючи на це, очевидно, що не можна перемогти в збройному конфлікті, якщо не наносити удари по військовим об'єктам, які знаходяться в підпорядкуванні іншої держави-учасниці збройного конфлікту. Це розуміли укладачі Женевських конвенцій в 1949 році. Це очевидно всім і військовим, і я сподіваюся, що всім жителям планети Земля. Так, ми не зможемо перемогти без ударів по об'єктам військовим на території Російської Федерації. І міжнародне право нам не забороняє наносити такі удари. З політичної точки зору тут трохи складніше, тому що ми говоримо про дипломатію. Я не можу собі уявити ситуацію, коли президент США чи канцлер Німеччини виходить і відкрито заявляє, що з сьогоднішнього дня ми дозволяємо Україні використовувати далекобійну зброю проти об'єктів, які знаходяться на території Російської Федерації. Такого, скоріш за все, не буде. І в такому вигляді дозволу ми не отримаємо. Але те, що не буде такого відкритого виступу, не означає, що такого дозволу або не буде, або вже, ну, ще немає. Ми маємо розуміти, що під час збройного конфлікту ніхто наперед не говорить про свої плани. Тому що Російська Федерація зараз, будемо сподіватися, перебуває в тій парадигмі, що Storm Shadow, Atacms не будуть застосовані проти території Російської Федерації станом на 1991 рік. От якщо це зміниться, то хай краще про це Російська Федерація дізнається на полі бою, аніж з заяви лідера держави-союзниці України, яка цю зброю передала. І оце от приклад Франції, він доволі показовий, бо в якийсь момент ми переходимо з цієї політичної площини в правову площину. Тому що якщо Україна застосувала оцю далекобійну зброю проти об'єкта на території Російської Федерації, ну, ви ж розумієте, звинувачувати Україну саме з правової точки зору немає в чому. Україна – жертва агресії. Україна дотримується міжнародного гуманітарного права. Україна використовує засоби, необхідні для збереження своєї держави. Тобто все відповідно до міжнародного права. Що тоді ось лідер західноєвропейської держави чи Сполучених Штатів Америки може заявити от своїм громадянам, що ми не дозволяли Україні використовувати таку зброю таким чином? Так тоді виникне питання, а чому? Ви не хочете, щоб Україна перемогла? Ви не хочете, щоб збройний конфлікт завершився? Ви хочете ще більшу кількість жертв серед громадян України? І отут вже відповіді на ці питання не буде. Отримання зброї в подальшому, ось це ж те, що, ну, непокоїть Україну, так, щоб це не сприяло тому, щоб в подальшому наші держави-партнери давали менше такої зброї. Ось тут ризик, але якщо Україна доведе, що вона може використовувати цю зброю належним чином, то я впевнений, що і цей ризик ми зможемо подолати. Почули абсолютно. Давайте повернемося до прогнозу Financial Times на наступний рік. І от, пане Олеже, повертаючись до тези про те, що Трамп програє, да, ми зараз, ну, з певною пересторогою дивимося на передвиборчу гонитву, адже саме своєю, скажімо так, непередбачуваністю і лякає декого Трамп, адже, ну, ми бачимо, що те, що він говорить, подекуди розходиться з тим, що він робить, і назвати його там другом Путіна
Путіна під час його каденції президентства теж було, ну, прям важко назвати. Утім, зараз ми дійсно... Утім, обкладинку економіста ми пам'ятаємо. Так, де, в принципі, Путін розраховував на те, що саме Трамп прийде до влади. От, тому лякати наших глядачів ми не будемо, і лякати не хоче і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він спрогнозував, що буде, якщо Трамп прийде до влади у Сполучених Штатах. Він каже, що ці перестороги, що військова допомога Україні закінчиться, це вони не виправдані. От така цитата є. Мовляв, хто передав Україні першу американську зброю? Президент Трамп, Джевелін. Так, хто почав програму безоплатної передачі Україні перших військово морських кораблів, катерів. Трамп. Хто воював з Північним потоком 2? Трамп. Трамп – це людина, з якою можна працювати, треба просто вміти з ним працювати. Пане Олеже, от цю тезу, так? Тобто, я хочу, щоб ви пояснили нашим глядачам, що в незалежності від того, чи прийде там Трамп до влади чи ні, зараз прогнозувати, як він буде себе поводити, як Україна буде з ним працювати, зараз дуже важко і переживати, скажімо так, ну там, боятися. Ну, певно, що зарано, пане Олеже. Дивіться, по-перше, ще одна теза по передній темі. Дивіться, до нас була застосована методика зелених чоловічків. Точно так же ми можемо застосовувати разом з Заходом гібридні атаки по території Російської Федерації. В нас ще є російський добровольчий корпус з росіянами. Так, тому... Знаєте, в цю гру можна грати вдвох. Тепер про Трампа. Я переконаний в тому, що ми не маємо ходити по граблям попереднього. Ми не маємо і не можемо, і не будемо, на відміну від Росії, впливати на думку пересічних американців, які самі собі оберуть президента, які оберуть його в демократичний спосіб. Так непростий, так дуже він зараз, ну, кіношний, я б сказав, тому що дуже багато емоцій, політики переходять на особистості, десь навіть майже ображають один одного, але це даність нинішньої політичної ситуації в Сполучених Штатах. Тому ми повинні ставитися з повагою до вибору американського народу, тому що американський народ нас підтримує в більшості своїй. І ми повинні бути прагматиками і готові працювати з будь-яким президентом, тому що це не наша справа обирати, наша справа знаходити можливості співпрацювати. І у нас є позитивні кейси, ми зараз плідно співпрацюємо з обома партіями і розраховуємо, і маємо на сьогоднішній день двопартійну підтримку. Так, в Сполучених Штатах відбувається електоральний цикл, і він непростий. Ну, Сполучені Штати – це не Росія, де вже сьогодні зрозуміло, хто виграє вибори, просто невідомо, скільки буде там 97, 98 чи 103%, які проголосують за Путіна. Тому тут все зрозуміло, це демократія. Вона і тим і прекрасна, що ми не знаємо сьогодні, хто саме буде президентом. Сьогодні найпопулярніший і найоб'єктивніший прогноз – це 50 на 50. Тому що тут є елемент вибору самим народом свого лідера. Тому тут ми маємо з повагою ставитися і не боятися змін в цьому світі. Найстрашніші зміни для нас вже відбуваються. Ми воюємо з найбільшою державою, яка межує з нами. І у нас є тільки один вибір. Нам треба вигравати і не втрачати союзників. Це головне. А те, що відбувається електоральний цикл по всьому світові, ну, так сталося. Але ж маємо те, що маємо, як казав один із наших президентів. Абсолютно. Дякуємо, пане Олеже, що допомагали розбиратися за правильні акценти. Олег Лісний, політолог, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Вдячні. Пане Олександре, якщо говорити про передвиборчу гонитву в Сполучених Штатах, зрозуміло, що спекотніше ставатиме чим ближче до листопада цього року, коли, власне, відбудуться вибори в США. Але вже зараз говорять про те, що у нас може чекати, верніше, американців можуть чекати абсолютно неочікувані ходи в цій гонитві. Байден, наприклад, припускають, може піти, самоусунутися, наприклад, щойно пройде праймеріс. Зрозуміло, що суди довкола Трампа так само можуть зіграти певну роль. Чи варто чекати якихось неочікуваностей і готуватися до них так само? Ні, ну, ми ж не кажемо навіть зараз 50 на 50, да, ми сказали,
От, по Трампу, між тим, може це бути від республіканців і не Трамп. Да? Ситуація може змінюватися. Чи його знімуть, дійсно, чи його знімуть, скажімо, в судовому порядку, чи ось Нікі Хейлі, зараз це колишня посол в ООН, набирає, так би мовити, вагу. До слова, і неї, цей кандидат виступає за продовження воєнної підтримки для України, це важливо для нас. Тому там це можливо, в демократичному середовищі теж можливо, в останній момент Байден не піде, це всі знають, просто відкрито не говорять, і це може бути, і так далі. Так що, ну, я ще раз нагадаю прості речі, якими має керуватися Україна, перше. У нас стратегічний партнер не Байден чи Трамп, а Сполучені Штати Америки. Перше. Друге. Хто б не переміг на цих виборах, це вибір американського народу, яке Україна дуже шанує. Хто буде президентом. Третє. Для себе, можливо, треба там трошки програвати варіанти, хто буде, як буде, щоб з перших же днів вибудовувати цю політику щодо того, хто переможе. А ця політика також має бути налаштована на те, щоб доносити певні сигнали і до виборців, тих, хто проголосують за того, хто переможе. Тому що одна справа – доносити сигнали офіційного Києва, друге – доносити сигнали певні до виборців, щоб вони розуміли, що відбувається в Україні. При всьому при тому, що американці не дуже цікавляться, що в світі відбувається. Між тим, деякі речі можна доносити, і це важливо. В цьому контексті, звісно, що Україна, ми бачимо, має активізувати свою роботу роз'яснювання інформаційно, і фактично, ми ж в війні, в стані війни, інформаційна війна з Росією почала, вона почала проти нас набагато раніше, ніж цей 22-й рік, і раніше, ніж 14-й рік, розумієте? І в мене таке враження, що у нас не всі розуміють, що йде інформаційна війна. У нас розуміють в контексті, що ця війна має бути тут, в українському інформаційному просторі. Ми тут дискутуємо, у нас маса експертів, політиків і так далі. Одне говорять, друге, третє. І ми потім говоримо, да, наші громадяни більш-менш поінформовані і так далі, і це добре. А потім у нас дивуються, чого в світі не розуміють, що відбувається в Україні. У нас же всі розуміють, що відбувається в Україні, а в світі не розуміють. Да дуже просто. Тому що отаких участей проукраїнських або українських представників там майже нема. Тому, наприклад, блокування кордону з боку Польщі – це ж не політика офіційної Варшави, а виходить, що політика офіційної Варшави десь. Але хтось же до цього підштовхнув, прикриваючись воєводіями і так далі. А хто підштовхнув? Ви ж розумієте, це хто? Вони ж не самі до цього дійшли, їм же хтось дав. Як обігрує Москва Трампа і робить з нього, значить, певною мірою? Вона ж грає інформаційно дуже серйозно. Чи в Словаччині? А чого Фіцо такий? А в Угорщині Орбан? Ми там граємо в інформаційному полі, крім політичних дискусій і так далі. От. Тому дуже важливо, щоб ці всі інформаційні речі туди доходили. А поки не буде вибудовано цієї системної роботи, то що 23-й рік засвідчив? Що серйозні зміни відбуваються не на нашу користь. І не тільки на фронті, не стільки на фронті, скільки в тому, що в інформаційному просторі починають домінувати російські наративи, які б'ють там. То там, то там, то там. А от до слова про це, про Росію і про кандидатів у президенти Сполучених Штатів. От сьогодні Катя згадувала обкладинку журналу The Economist з прогнозом на 2024 рік. І там був зображений, нагадаю, і Володимир Зеленський, і Володимир Путін. І що в них в головах, так би мовити, про що вони думають, на що сподіваються у наступному році. І от якраз у Путіна там явно проглядався силует кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа. Наскільки дійсно і чому, ну, є теза, так, і свою підтримку російські, зокрема, воєнні злочинці, скоріше висловлюють саме Трампу, аніж Байдену. Хоча під час своєї каденції, знову нагадую, сказати, що Трамп був якийсь там проросійський, ну, ми бачимо, вже розібрали приклади, теж не можна. Чому тоді на нього ставлять? Ну,
Ну, я так думаю, що Російська Федерація розуміє, що з адміністрацією Байдена співпраця не склалась. Так, адміністрація Байдена вкрай проукраїнська. І відповідно, тобто тут вже все зрозуміло, а там ще можна подивитися. Відворотнього, так? Абсолютно, так. Що, зміниться політика, так, можливо, Російській Федерації вдасться, в тому числі, про що говорив колега в студії, так, різними інформаційними засобами змінити політику Дональда Трампа. Плюс нам треба розуміти, що ця потенційна друга каденція може доволі суттєво відрізнятися від першої каденції Дональда Трампа, тому що під час першої каденції Трамп залежав від республіканської партії. А зараз все більше виглядає на те, що республіканська партія залежить від Трампа. І тому тут вже Трамп буде приймати ті рішення, які він вважатиме правильними, а не ті рішення, які республіканська партія буде вважати правильними. І ось тут справді є певний ризик, проте дійсно має скластися доволі багато факторів для того, щоб, по-перше, Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, так, бо справді Нікі Гейлі зараз виглядає таким серйозним суперником навіть на праймеріз. Не говоримо про те, що там боротьба лише з Байденом. Тобто праймеріз республіканської партії теж нам можуть подарувати певні сюрпризи. Ну, а по-друге, ставши президентом США, скоріш за все, так, Трамп спробує заморозити конфлікт для того, щоб показати швидку перемогу, що от він значно кращий, ніж президент Байден, і що американці помилилися на попередніх виборах президента Сполучених Штатів. Але я не думаю, що тут якась швидка перемога можлива, що Трамп знає якесь магічне слово, яке зможе зупинити збройні конфлікти і не відновити цей збройний конфлікт до кінця каденції другої президента Трампа, якщо так станеться. Тому швидкої перемоги не буде, перемога все одно буде потрібна. І я сподіваюся, що Трамп для Російської Федерації може стати навіть значно гіршим президентом США, ніж Джозеф Байден. Тому що республіканська партія зазвичай виступає з позиції сили. Так, республіканська партія залежить від виробників зброї. От, і якраз, от, пане Романе, тут же ж буквально нещодавно до нашої розмови республіканці з Конгресу показали свій план перемоги для України. І навіть в цьому плані розкритикували демократію за те, що демократи не спромоглися там надати Україні далекобійну зброю. Так, і це знову ж ще один сигнал, що очікувати там, що все, поставки завершаться, це ще один сигнал, що так говорити не варто. Так, абсолютно. Республіканська партія, якщо ми дивимося на постулати, так, хто голосує за республіканську партію, так, це ті особи, які повинні боятися Російської Федерації, які боялися оцієї імперії зла СРСР. І тому вони мають виступати за те, щоб Російська Федерація програла у війні і взагалі там була розділена на певну кількість держав. Але, от бачите, політика призводить до того, що конкретно в даний момент, якщо ми запитаємо у пересічного громадянина України, хто більше підтримує Україну, демократична партія чи республіканська партія, то відповідь буде демократична партія. Якщо республіканці отримують владу в США і Сполучені Штати Америки так продовжать на тому ж рівні підтримати Україну, чи рівень підтримки навіть зросте, то все зміниться і позиція пересічного громадянина України. Тому тут треба працювати з тим, хто буде президентом США. І буде це Трамп, буде це Байден, буде це Нікі Гейлі, чи буде це інший представник демократичної партії. Для нас насправді це не так важливо. Для нас важливо доводити, що ми на стороні світла, що проти нас вчинено акт агресії, що якщо Російська Федерація переможе, то це становитиме загрозу для гегемонії Сполучених Штатів Америки і врешті-решт це призведе до того, що американці почнуть жити гірше. І от тоді все воно буде добре.
Чому 2024 рік складний і один з найскладніших, як говорять представники влади України? Бо ми от в цьому моменті, коли невідомо з ким працювати, невідомо як працювати. І нам просто треба 2024 рік терпіти. Будемо сподіватися, що далі буде краще, ну і воно має бути краще. Пане Олександре, до речі, про ці заяви республіканців про те, що треба надавати Україні далекобійні ракети, зокрема такамси. Взагалі, ви в цьому бачите що? Прогноз певний, в разі якщо Трамп приходить і перемагає, приходить до влади у Білому домі, посідає там чільне місце, що ці далекобійні ракети таки будуть? Чи, можливо, це просто певні ігри? Критика заради критики демократії. Так, просто. Критика заради звісно. Критики. І як тоді їхній електорат в передвиборчій гонитві може сприймати такі заяви? Ну, по-перше, і те правильно, тому що треба критикувати демократію по всім, по внутрішній, по соціальній, по міжнародній політиці і так далі. Не так, по війні, а як? По війні, не знаю, як, по війні не так. В Україні треба критикувати, щось вони неправильно роблять. Говорить виключно про те, що треба менше давати, вже вони відчувають, ну, дуже небезпечна річ. Сказати, що та ми маємо менше скоротити цей... Байден розкидається грошима і так далі. Цей республіканець каже, а куди пішли наші гроші? Де наші гроші поділися, що ми діли в Україні? Не знаєш, куди гроші? У тебе сводочка Генштаба. 360 тисяч найбільш сильних сил вбито, 6 тисяч чимось танків знищено, 10 200 бронєвих машин нема 330 літаків, нема 324 бойових вертольотів. І якщо ми порахуємо на суму, яку виділили нам США, і порівняємо з тим, що вони виділяли, скажімо, на війну в Афганістані, я от так не полінувався, і ефективність використання $1 американської допомоги в Україні в Афганістані 1 до 1000. Не до 1000. А з Ізраїлем 1 до 40 ефективніше в Україні. Але 155-міліметрові снаряди пішли туди, так? Да? Для чого? Ну, по газі треба дубасити. Ну, дубасьте. А що, там є аеродроми, там є танки, там є броньові машини, там є артилерія, там є ракетні сучасні. Нема. Тим не менш. Добре. Тому це вже починає в них трохи проясняться. Далі. Я нагадаю слова Трампа. Він же ж, пам'ятаєте, як хотів колега казав, як він каже, за день я мир зроблю. Посажу Путіна, посажу Зеленського, скажу, так, Зеленський, давай, розмовляй про мир. Путін, якщо ти не хочеш миру, я дам Україні стільки зброї, що тобі стане погано. Питання, так дай зараз стільки зброї, щоб йому стало погано. Питання до Байдена, чого ти не дав зараз Україні стільки зброї, значить можуть дати. Чого ти зараз не дав Україні стільки зброї, що Путіну стане погано. Значить, те, що говорять республіканці, цікаві речі. Мало помагаєте Україні, а за слова Трампа треба хватати. Дайте нам стільки зброї, щоб Путіну стало погано. І швидко ми мир зробимо. Ось і все. Ви ж зацікавлені? Ми зацікавлені в мирі. Ви зацікавлені. Світ зацікавлений в мирі. Дайте стільки зброї, щоб Путіну стало погано. Лапки. Дональд Трамп. Пане Романе, ми коли говоримо про постачання там далекобійної зброї, зокрема, ми говоримо про нашу надію на те, що наші саме партнери по формату Рамштайн врешті перейдуть до таких масштабів постачання зброї для того, щоб не просто не дати Україні програти так і бути переможеною, а для того, щоб перемогти. Скажімо так, аналізуючи ситуацію на сьогодні, чи може бути саме 2024 рік, і, зокрема через призму виборів у Сполучених Штатах, саме тим роком, коли саме оці партнери по формату Рамштайн визначаться, що таке перемога України, чи хочуть вони, скажімо так, надати такий обсяг допомоги для того, щоб Україна була спроможна перемогти у нашому розумінні, тобто повернення усіх власних територій? Ну, перш за все, ми від наших західних партнерів чекаємо не стільки передачі оцієї от зброї, скільки нарощення потенціалу військово-промислового комплексу для того, щоб мати можливість
поставити Україні ту кількість зброї, яку вони вже нам обіцяли і яка необхідна нам для перемоги у збройному конфлікті з Російською Федерацією. І ось ми ще на цьому етапі, щоб всі на Заході зрозуміли, що зброя потрібна, зброя буде потрібна в 2024 році, зброя буде потрібна у 2025 році і так далі. На жаль, світ справді змінився. Так, оце от світовий правопорядок, в який наші західні, що там можна віддати оборону на аутсорс Сполученим Штатам Америки, і вони раптом що захистять від Російської Федерації. Оцей світ, він припинив своє існування. І ми живемо в нових реаліях, ми живемо в новій реальності, в якій Міністерство оборони знову потребуватимуть суттєвих надходжень з державного бюджету, і кожна держава повинна нести відповідальність за свою безпеку. Зараз держава може нести відповідальність за свою безпеку через надання допомоги Україні. І таким чином вберегти свою державу від нападу зі сторони Російської Федерації чи від нападу з будь-якої іншої сторони, от принаймні на європейському континенті. Чи вдасться нам, от наше завдання на 24-й рік, так створити саме ось це переконання? І повірте, цього вже буде достатньо. Тому що за два роки повномасштабного вторгнення, на жаль, не всі зрозуміли цю необхідність. Ну, повірити в те, що в 24-му році оця зброя не звідки з'явиться, ну, ми не можемо. Але ми маємо стратегічну перевагу, розумієте, що на Заході і в Україні ми ще не досягнули оцього от стелі так виробництва військово-промислового комплексу. А Російська Федерація вже досягнула цієї стелі. І от розвиток ВПК в Європі, в Україні, в Сполучених Штатах Америки зможе призвести до того, що ми перемогу неодмінно здобудемо. Я маю сумніви щодо 2024 року, але, ну що ж, це така реальність. Так, збройний конфлікт з Російською Федерацією перетворився на тривалий. І, ну, бачачи прогнози, так, 24 лютого 2022 року, це вже певна перемога України. Наступний крок – це вже буде відновлення кордонів 91-го року. Дякуємо, пане Романе. Роман Єделєв, юрист міжнародних, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був разом з нами. Вдячні вам за розмову, пане Олександре. Маємо кілька хвилин на те, щоб підбити підсумок і зробити певний прогноз на цей рік, якою має бути комунікація з нашими в Україні, з нашими партнерами і з цивілізованим світом, з Європою, з Заходом, для того, аби ми пришвидшили перемогу однозначно України в цій війні? Да, ну, враховуючи, що Україна прострілюється повністю, так, нам самим це військове виробництво і треба робити, хоч навіть в цих важких умовах, але дуже складно. Значить, все це військове виробництво має бути, тобто забезпечення фронту нашим виробництвом, будуватися в Литві, президент був, да, в Польщі. Тобто треба поруч недалеко тягнути, значить, можливо, в Румунії, все, що поруч було з цього. Значить, цей момент, ми розуміємо, що в певних моментах ми залежимо від міжнародної допомоги, і це об'єктивно. Чому? Ну, Будапештський меморандум, ми віддали ядерну зброю. Питання, чи напала б на нас Росія, якби у нас була ядерна зброя? Не напала. Значить, ті, хто запропонував нам, вони розуміли, куди це йдеться. Чого наші не зрозуміли? Це питання. І віддали. Стратегічно і так мали віддати, а тактично могли зберегти. Але уже в 94-му році, відкрив вам секрет, уже не було у нас тактичної зброї, вже віддали. Питання, хто дав команду? На момент підписання Будапештського меморандуму? Да, в 92-му році віддали всю ядерну тактичну зброю. Чого ти віддав? Потім віддавали ракети, ха, різного калібру. Ну, коротше, ось по танкам, я ж вам казав, 92-й рік у нас 9 тисяч танків. Зараз ми за кожен так рахуємо. Тому ми об'єктивно залежимо і треба боротися за цю допомогу. І казати, що ця допомога не є якимсь спонсорством, ми це вже давно пояснюємо. Дуже добре, що багато всіх це
розуміють наших партнерів, тому що це допомога набагато ефективніше, якщо ми зупинимо російського звіра тут в Україні, чим він піде далі. Балтія і Молдова – це наступні кроки, а після них і інші. Тому на цей рік ця допомога має посилюватися. З республіканцями працюємо далі. Вони правильно питання поставили, а треба фінансувати так, щоб Україна перемогла. А скільки треба? Дуже легко порахувати. Порахуйте, скільки в день витрачає Росія на війну. По-моєму, 900 мільйонів. Скільки Україна? По-моєму, 230. Уже диспаритет. Це добре, що ми тримаємось, да? Значить, для того, щоб перемогти Росію, треба хоча б мільярд в день. Значить, мільярд в день – це 366 мільярдів, не 61,4. Дуже просто, це ж прості речі. Не треба, хочеш формулу перемоги, ось вона, мільярд в день дай. І тут... За рік війна буде закінчена? Да. Чи за менший час? Тим паче, це за рік зробиш, бо ти будеш давати меншими порціями, ми говорили, це буде тягнутися роками. Буде український народ страждати, світове співтовариство, нестабільність і так далі. Тому такі речі, вони інколи неприємні для вуха західних партнерів, їх треба озвучувати. Не тому, що зверхньо, от ми вас спасаємо і так далі, а просто це і математика, і деякі речі, чи ми хочемо швидко закінчити війну. Якщо хочемо, то для цього треба це останнє на намах. На наших плечах, і ми беремося це виконати. Я думаю, з такими підходами, я думаю, зараз буде в Давосі велика зустріч і так далі, в тому числі і мирний план, це запропонований президентом. Це дуже важливо. Розумієте, формула миру в чому важлива? Щоб нас не звинувачували кола, що Україна не хоче миру, а хоче тільки воювати. Да ні, нема більшого народу, чим український, який хоче миру. Тільки питання до трампістів, якщо мир за один день, то на принципах статуту ООН, міжнародного права. Чим більше якщо країн підтримається? Якщо ви кажете, не треба на статуті ООН, ну виходьте з Ради безпеки, виходьте з ООН, якщо ні. Виходьте. Росія не виходить, тому що вона грається, маніпулює. А ви як за один день мир, але не на принципах статуту ООН. Дуже дивно. Чи чому ми не можемо вдарити по тій... Та той же принцип. 51 стаття статуту ООН. Право на самооборону. Путін же напав на нас і сказав, що він скористувався 51 статтею. Уж ми то точно можемо цим скористатися. Дякуємо, пане Олександре, за влучні акценти. Ще до цієї теми будемо повертатися обов'язково. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. Долучався до нашої студії. Дякуємо вам. До слова, цікавий факт, коли будуть говорити, що Америка занадто багато грошей на нас витрачає. Я нещодавно потрапив на топ країн, які виміряли там допомогу Україні у відсотках від ВВП. Звісно, Сполучені Штати на першому місці кількістю грошей, але якщо брати відсоток від ВВП, так от на першому місці у нас Литва. Вона витратила найбільше. А я вас поправлю. Норвегія. Норвегія? Литва на другому. Да. Ти застарів. Да. Трішечки застарів. А Сполучені Штати витратили лише 0,01 відсоток ВВП. Це просто аргумент для тих, хто каже, що Сполучені Штати занадто багато грошей витрачають на... От така математика, за яку ми вдячні, пане Олександре, вам теж. Ну, а тепер поговоримо про математику іншу. Математику наших кишень. Стрімкого підвищення цін українцям чекати не варто. Втім, протягом року вони поступово зростатимуть. Все через низку факторів, серед яких затрати на енергоресурси, сезонність та курс долара. Подорожчання, в першу чергу, торкнеться овочів. До прикладу, буряк та капуста вже зараз коштують в середньому 10 гривень за кілограм, що на 20% дорожче, ніж минулого року в цей же період. Відповідно, купити продукти, продуктовий кошик для борщу в цьому місяці буде дорожче, ніж торік, теж на 1/5. Найбільше серед овочів зросла ціна на картоплю. В порівнянні з початком 2023 року вона коштує ледь, увага, не в 4 рази дорожче. Здорожчання також торкнулося і м'яса, втім в окремих випадках після свят ціна могла знизитися. Експерти вважають, що різко підвищення цін в новому році очікувати не слід, втім зростання курсу долара може призвести до незначного здорожчання продуктів у межах 2-7%. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
дня, студія. Доброго дня, телеглядачі. Розуміємо, що ви експерт з міжнародної економіки, але давайте поговоримо все ж таки про внутрішню. Те, що турбує нас з вами, турбує простих українців. Запитаю, давно були в магазині? Скажете? Буквально от щойно підозрюю. Але ціни на продукти вас бентежать? Чи це так? Святкові ситуативні моменти? Ну, дивіться, дійсно, іноді, коли там певний період не ходиш в магазин, а потім приходиш туди, то відчуваєш, що дійсно зростання було. Тобто, але треба розуміти, що це зростання, воно постійне. Тобто, якщо ви подивитесь там статистику інфляції в Україні протягом там, давайте, останніх років, то виявиться, що дуже рідка була ситуація, коли ціни мали іншу направленість. Ось давайте візьмемо вже минулий 2023 рік. Лише в два місяці з 12 спостерігалось навпаки зниження цін, тобто зниження індексу інфляції. Це, власне, було літо, серпень та липень, а всі інші місяці було зростання. Хоча також відмічу, що в останній раз, коли місячна інфляція перевищувала 1%, це було лише в березні минулого року, коли там було 1,5%. Починаючи з квітня 2023 року, інфляція не перевищує 0,9%. Ось якщо беремо останній місяць, тобто грудень 2023 року, там було 0,7%. Тобто виходить так, що так, окремі товари, які, знаєте, я ж не дивлюсь всі ціни, я дивлюсь ціни там, певні там фрукти, які мене цікавлять, певні м'ясні вироби, там іноді бачиш, що зростання, іноді бачиш, що ціна стабільна. І ось в середньому, як кажуть по палаті, ми бачимо, що ціни не демонструють галопуючого зростання. Тобто, так, може десь окремий товар зріс, водночас інші товари, вони залишаються на тих же позиціях. Тому погоджуюсь з усіма експертами, хто каже, що поки що ми не бачимо передумов для стрімкого зростання. Сезонне зростання, звісно, буде. Певне зростання на певну продукцію також буде, тому що все ж таки багато у нас товарів купується за кордоном, імпортується, і вони залежать також від курсу національної валюти. І ми бачимо, як за останній період курс гривні, якщо беремо долар США, там 36 до 38, тобто трошки впала гривня, водночас, знову ж таки, це не є якимось таким суттєвим скачком, особливо, коли дивишся на давайте, сусідні країни. Давайте про долар поговоримо окремо, а зараз просто щодо цін. Так? От ми бачимо, що росіяни останніми масованими обстрілами намагаються атакувати, зокрема, критичну інфраструктуру, знову пошкодити електромережі, електростанції. І наскільки ось такі обстріли у разі пошкодження от якраз цієї критичної інфраструктури, у разі дефіциту електроенергії, можуть позначитися на цінах на продукти? Тобто, ну, чи пов'язані ці речі? Ну, вони, я не скажу, що вони критично пов'язані, тобто не можна сказати, що у разі там втрати певної частки генерації електроенергії, в нас стрімко зростуть ціни насамперед на сільськогосподарську продукцію, там, скоріше, буде в інших секторах спостерігати зростання. Водночас, якщо це буде масований удар, дійсно, ми це відчуємо. Поки що ми, слава Богу, не бачили якихось таких суттєвих масованих ударів, особливо порівнюючи з минулим, там, 22-м, початком 23-го року. Тобто зараз нема такої атаки, частково через те, що, навіть значною мірою, через те, що, ну, що у нас є можливості збивати російські ракети, а також атакувати дрони, які атакують Україну, і це не призводить до якихось більш суттєвих наслідків негативних, а отже дозволяє зберігати достатньо непогану інфраструктуру для функціонування економіки і сільського господарства як складової цієї економіки, що також додає впевненості у тому, що якихось, як я казав, стрімких зростання цін не буде. Пане Іване, давайте поговоримо тепер про, про долар, про пару гривня-долар. Восени НБУ відпустив американську валюту вільне плавання, зняв фіксований курс. Всі хвилювалися, що це спричинить стрімке зростання американської валюти. Цього не відбулося, але ми помітили, що після невеличкого навіть падіння і провисання долар здорожчав от перед самим Новим роком і на Новий рік десь на 2,5-2 гривні, можливо 3. Поправте мене, будь ласка, якщо я не права тут. Що буде з курсом найближчим часом? Безумовно, да, відбулося, скажімо так, падіння курсу гривні і здорожчання відповідно долара,
Але тут насамперед нагадаю, що ми, на жаль, живемо в умовах війни. І по-друге, як на мене, ще більше тисне той факт, що Україні треба більш пильніше ставитись ось до більш близької мені зовнішньоекономічної діяльності, тому що поки що я не бачив цифр за весь рік, але за 11 місяців минулого року негативна сальдо зовнішньої торгівлі товарами України складала майже 25 мільярдів доларів. Це дуже велика цифра, це більше, ніж минулого року. І оце переважання імпорту над експортом, воно спричиняє до виходу валюти, а отже здорожчання валюти на внутрішньому ринку, отже відповідного падіння національної грошової одиниці гривні. Тому якщо вдасться гамувати, скажімо так, оці платежі в зовнішньому секторі, якщо вдасться пояснити експортерам вітчизняної продукції, що валюту треба заводити в країну, а не зберігати її десь на офшорних рахунках і тим самим не доводячи її до країни, то, думаю, ситуація буде краще. І, до речі, з приводу навіть, ось кажуть, що так, долар зріс, було на 2-2,5 гривні, дійсно, в цьому коридорі. Знаєте, я згадую лютий 2015 року. Тоді теж курс був якраз ось такий, як зараз, там 39-40 гривень за долар. Але це було вже 9 років тому назад. І тоді, скажімо так, з того часу пройшло десятиріччя, під час якого також відбувалася певна інфляція. Тобто, можемо казати, що як це не парадоксально, але ситуація зараз в економіці краще, ніж це був 14-15 рік. І ще одна, до речі, цифра. Інфляція в 15-му році в Україні склала 43%. В 22-му році інфляція була там 27%. Тобто, от вже порівняння 2 роки, коли розпочиналась війна і їх завершення, і ми бачимо, що зараз стан економіки краще, ніж 14-15. Пане Іване, залишається буквально там 20 секунд. Дайте відповідь на головне запитання. Так, тобто найближчим часом очікувати якоїсь турбулентності щодо курсу валют чи здорожчання товарів не варто. Так, ну, спираючись на дані на сьогоднішній день. Безумовно, не варто. Ви бачите, що навіть проблеми на кордоні з Польщею компенсуються тим, що Румунія одразу будує дороги до України, тим самим замінює Польщу. Тобто ми бачимо, що дуже швидко знаходяться відповіді на всі питання, які не дозволять нам мати таке шалене зростання цін. Дякуємо, дякуємо за цю надію, яку даруєте нашим глядачам. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучався до нашого ефіру. Що принесе на 2024 рік? Цим питанням, певно, зараз задаються усі. Ми говоримо тут і про прогнози від західних засобів масової інформації, про те, чого очікують українці згідно показниками останніх соціальних досліджень, про те, що нам принесе рік, який настав. Говоримо сьогодні далі. Отже, Україна розраховує отримати в 2024 році міжнародну допомогу на 41 мільярд доларів. Саме стільки закладено в бюджеті України на поточний рік зовнішніх надходжень. Утім, які наші перспективи отримання цієї допомоги, враховуючи те, що цей рік – період парламентських президентських виборів в багатьох країнах, до того ж, за прогнозами Світового банку, у цьому році зростання глобальної економіки складе 2,4%. Це найгірший показник за останні 30 років. Сильне сповільнення економіки очікують у ЄС, Великій Британії, Сполучених Штатах, які є основними донорами України НАТО в часи війни. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, долучається до нас в студії. Вітаємо, пане Ігорю. Вітаю. І от є на зв'язку з нами ще Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine. Вітаємо. Вітаємо вас. Вітаю, друзі, слава Україні. Героям слава. Прекрасно, що в нас є змога поговорити і з політичної, і з економічної точки зору, подивитися на цей рік. Давайте з політики, звісно, почнемо, адже розуміємо, що це багато на що впливає. Так, рік виборів, і зараз ми бачимо, як Україна намагається працювати, зокрема, з різними представниками політичних сил, зокрема, в Сполучених Штатах, адже робимо висновки, вчимося на власних помилках, і зараз намагаємося працювати з усіма кандидатами. І от, говорячи, звісно, в першу чергу про Сполучені Штати, адже це наш найбільший союзник, хоча до слова Балтійські країни, наприклад, Литва, значно більше. Не ображаємо так наших партнерів. Значно більший відсоток від внутрішнього валового продукту внесли на допомогу Україні. Утім, угу. За кількістю грошей США на першому місці. Наскільки нині можна говорити про те, що в незалежності від того, яка партія стане ключовою, ну і обійме крісло в Білому домі, підтримка України воєнна, хоча б на рівні, щоб не програти, я не кажу вже про перемогти, так, бо на це ми сподіваємося значно більше, вона отримається. Ну, все буде залежати від перемовин, які ось вже стартують з дня на день буквально в Конгресі, тому що ми розуміємо, що мова
йде навіть не стільки зараз про вибори, скільки ну, про підготовку до них. Вони повинні рішення прийняти зараз, виділити гроші на 24-й рік. Причому там частина коштів будуть безпосередньо йти в бюджет України, частина без, ну, на військово-технічну підтримку. Якщо це рішення буде прийнято, я тут все ж таки залишаюся оптимістом. Я думаю, що республіканці, демократи рано чи пізно домовляться про це, оскільки ну, така вже, знаєте, ситуація, що республіканцям нема куди діватися. Їм треба протиснути своє бачення, наприклад, там змін до міграційної політики. Формулювання. А демократи ну, прекрасно це розуміють, і вони кажуть, ну окей, якщо ви хочете на цьому, грубо кажучи, попіаритися, ну, нам треба допомога Україні, тому що це тема важлива для демократів. Той же Байден, я думаю, під час кампанії буде це питання активно піднімати. І, до речі, це історія успіху, тому що всі кошти правильно використовувалися, не було жодних якихось порушень. Нещодавно був звіт до слова Пентагону і Білого дому, це якраз що зловживають. Да, відповідь там російській пропаганді або деяким корисним ідіотам, які, на жаль, є там серед західних окремих політиків, які от постійно там цю тему намагаються розганяти про якусь там корупцію в Україні. Ну, є. Ну, саме щодо воєнної допомоги. Так? Там взагалі питань немає. І, до речі, немає питань по тій допомозі, яка йшла прямо в бюджет України. Тому що там дуже, насправді, жорсткий контроль. Україна виконує всі вимоги, надає доступ аудиторам, і тому проблем немає. А демократам це важливо, тому що вони покажуть, що кошти можуть витрачати дуже ефективно, і це приносить результат. Тому я думаю, що вони все ж таки дійдуть компромісного рішення. Воно буде прийнято, Україна отримає фінансування, в тому числі від Сполучених Штатів, і в 24-й, початок 25-го року, ну, це питання деякою мірою буде знято з порядку денного. Хай вони там вже далі займаються виборами. Судячи з усього, кампанія в них буде надзвичайно весела, і весела це не в позитивному, скажімо, плані, але ну, так от просто зараз є, що для значної навіть частини республіканців ну, треба це рішення прийняти, щоб вони в тому числі могли це використовувати під час кампанії. Бо там же ж не тільки справа у виборах президента, там і Конгрес, і інші всі моменти. Їм треба мати певну базу. А зовнішня політика, от, до речі, останні опитування, які в Штатах проводили, вона ну, достатньо сильно цікавить американців. Ну, було багато років, коли для них питання внутрішні були абсолютному пріоритеті. Зараз, коли, наприклад, питають про Україну, вона в п'ятірку точно попадає, іноді буває таке, що попадає в трійку. Для Сполучених Штатів це достатньо ну, така, знаєте, неординарна історія. У них, як правило, там всі питання, десяток питань головних, питання виключно внутрішні. Про Україну говорять про Росію, і зрозуміло, що політики, ну, от чисто там цинічно, певною навіть мірою, будуть намагатися цим скористатися. Але для цього треба проголосувати за допомогу Україні. Пане Михайле, наскільки економічна ситуація всередині Сполучених Штатів, вона може впливати на оці політичні, впливатиме на політичні рішення, зокрема щодо допомоги Україні? За великим рахунком, гроші в них є нам допомагати, так? Якщо дуже спростити питання. Очевидно, що в них є гроші, друзі. І як економіст я хотів би додати ще два фактори до того, що сказав мій шановний колега. Серед республіканців теж значна частина, будемо казати так, критична маса людей розуміє, що таке економіка і як економіка вивертає сучасну і політику, і законодавство в той момент часу, коли потрібно, щоб якісь об'єктивні економічні закони працювали. Маю на увазі наступну штуку, оскільки велика частина, значна частина допомоги Україні – це насправді стимулювання власної оборонної галузі, а ви розумієте, що оборонне лобі у Сполучених Штатах Америки достатньо сильне. Я так і можу собі уявити картину, як частина представників збройових концернів уже приходила до своїх сенаторів, своїх штатів, так, тих, яким вони допомагали у передвиборчій політиці, і питає їх, ну то що, там будуть нові контракти, будуть нові замовлення, от нам потрібно поповнювати запаси, які, власне кажучи, були використані для допомоги Україні. І повірте мені, республіканці, вони самі не відмовляться від цієї ситуації. Жоден із них не буде пиляти, власне кажучи, гілку, на якій сидить, або стріляти собі в ногу і, скажімо так, власну оборонну промисловість придушувати. Це є перша штука. Ну і дивіться, ще один позитивний сигнал є в тому, що і республіканці, і демократи, навіть попри те, що вони здійснюють зараз політичні торги, жоден із них не піддає сумніву майбутні суми, як такі. Тобто, говорять деколи про контроль, торгуються політично за якісь внутрішні цілі, які там є, но то, що дана сума потрібна і має бути виділена, от навіть мовчання того, що сам розмір суми не переглядається, вже є позитивним сигналом. Пане Ігорю, до слова, щодо допомоги Україні, от республіканці представили свій план бачення перемоги для
нашої держави. І там навіть розкритикували демократію. Мовляв, ви недостатньо допомагаєте зброєю, зокрема далекобійними ракетами. Це, до слова, аргумент для тих, хто каже, що якщо республіканці обіймуть, там, наприклад, крісло в Білому домі, то військова допомога Україні закінчиться. Що означає ось ця теза, так, оце бачення перемоги для України від республіканців? Може, це і є той сигнал, що час вже переходити від допомоги на рівні не дати Україні програти до рівня давайте допоможемо Україні перемогти? Розумієте, тут головна проблема в тому, що республіканська партія дуже неоднорідна. І от цей план, який представлений, але він, до речі, представлений на інституційному рівні потужно, бо там три очільники комітетів Конгресу. Тобто це люди, які, крім, власне, мандату парламентаря, вони ще очолюють внутрішні парламентські органи. І вони якраз представляють те крило, які, дійсно вважають, що політика Білого Дому на сьогоднішній день, вона є недосконалою щодо підтримки України. Там же все перераховано. Атакамси, літаки, додаткове там. Вони кажуть, ми можемо допомогти перемогти Росію саме. І не можна реагувати так, як Білий Дім реагує. Питання в тому, наскільки ця позиція буде сприйматися всередині самої республіканської партії. Бо на противагу... І електоратом. І електоратом. Значна частина, колега абсолютно правильно говорить, там лобі ВПК, воно потужне, і воно в основному, в першу чергу, зосереджене в республіканській партії. Там, тобто їм вигідніше довше зброю Ні, дивіться, питання не вдовше. Питання воювати. В тому, що на сьогоднішній день контракти на роки наперед підписані. Виходить головнокомандувач, нас каже, було 10 кінжалів, 10 кінжалів збило Петріот. Ви знаєте, скільки тоді відразу замовлень на наступний день іде на ці системи? Це ж певною мірою, так от виглядає, як реклама якісної зброї. Тому тут головне, щоб оця позиція республіканців, якось переламала оту позицію невеликої меншості, вона дійсно дуже маленька така частинка, які займають абсолютно ізоляціоністську позицію і кажуть, що ми повинні виключно займатися там боротьбою з Китаєм, питаннями там виключно внутрішньоамериканськими і не лізти взагалі в європейські справи. Але так скидається на те, що голос оцих справжніх республіканців, таких, знаєте, справжніх консерваторів, він стає голоснішим, тому що вони виходять з такими заявами. Я сподіваюся, що вони тепер точно підтримують ту підтримку, яку збирається надати Білий Дім, а можливо навіть скажуть, що 61 мільярд, здається, це замало, давайте ще додаткові якісь кошти виділимо на підтримку України. Пане Михайло, хай це не здається вам цинічним, але наскільки, моє запитання, але наскільки Сполученим Штатам вигідно продовжувати цю війну, щоб ця війна тривала? Кому вигідніше при цьому? Республіканцям? Демократам? Відповідь уже лунала, але давайте ще раз проартикулюємо. Насправді, давайте думати, що вони дивляться на цю війну не поглядом комахи, не поглядом риби, а поглядом орла, тобто їх цікавлять глобальні проблеми. І війна в Україні – це є зараз просто ключова та точка, в якій ця боротьба відбувається. І якщо деякі політики в Україні, економісти кажуть, що для нас ця війна носить екзистенціальний характер, то, я думаю, все більше і більше людей в Сполучених Штатах Америки, особливо політиків, економістів, вони також це усвідомлюють, що це є просто точка прикладення сили зараз в світі, точка боротьби добра і зла, я маю на увазі наша, власне кажучи, сьогоднішня ситуація. І дивлячись з глобальної сторони, вони розуміють, що набагато дешевше, власне кажучи, задавити зло, скажімо так, в одній окремій точці, ніж, власне кажучи, потім справлятися з масою спровокованих цією війною конфліктів у цілому світі та й, зрештою, продовженням військових дій Росією, якщо, власне кажучи, сценарій розвитку подій не буде дуже сприятливим. До слова, нещодавно усіх стривожила заява Білого Дому, Державного департаменту щодо того, що допомога Україні буде зменшена, щонайменше не буде на такому рівні, як 2 роки тому, потім вони пояснили. Російські ЗМІ відразу це підняли на багнети і розклали все по-своєму, по своїх власних поличках. Але і в Держдепі, і міністр закордонних справ України дали пояснення, пояснивши це тим, що так, допомога може бути зменшена, утім, лише коли
Україна міцно стане на ноги. І це говорилося, зокрема, в контексті нашого виробництва зброї. Так? І ми маємо розуміти, що, от, наприклад, навіть удари по території Росії, які конче необхідні для того, щоб протистояти ворогу і протистояти, зокрема, тим ракетним атакам, які наносяться по території України, можливі лише... По військовим об'єктам. Можливі лише за рахунок власного виробництва зброї. Тут я хотів би із політичної, скажімо так, із економічної точки зору на це питання поглянути. Пане Ігорю, от ці заяви про те, що Америка буде допомагати, допоки Україна сама не буде здатна все це виробляти. Дійсно, чи маємо план, скажімо так, на яких конкретних напрямках ми можемо зосередитися? Адже розуміємо, що, наприклад, умовно кажучи, винищувачі там четвертого покоління ми виробляти самостійно не можемо. І це нормально абсолютно. Наша країна хотілося може зосередитися поки що. На чомусь іншому, так, наприклад. Наскільки дійсно от це питання власного виробництва зброї, воно в політичному плані зараз дуже важливе? Воно надзвичайно важливе. Якщо ми дивимося на дані 23-го року, то по деяким напрямам Україна там в рази, в десятки разів збільшила виробництво тієї чи іншої зброї. Ми на сьогоднішній день можемо зосереджуватися, зрозуміло, на дронах, оскільки це дуже важлива річ, снаряди, легка, наприклад, бронетехніка, стрілецька зброя. Тобто, насправді, протитанкові системи і багато інших таких речей. Насправді, в нас перспективи дуже непогані в цьому контексті відкриваються. І дійсно, ця заява, вона прозвучала, когось вона спочатку здивувала, бо в нас люблять читати заголовки. Да, заголовки, я тільки хотів сказати. Треба читати просто далі. Там мова йшла про те, що це будуть спільні проекти, це можливість заробляти, в тому числі для України. Тому що, розумієте, є певні економічні розрахунки, вони там різняться, але суть дуже проста. Якщо ви виготовляєте зброю, то одна одиниця проданої зброї за кордон дозволяє вам профінансувати мінімум кілька одиниць цієї зброї для власного використання. І немає нічого страшного, якщо ми паралельно будемо розвивати щось таке, що потім нам, або вже зараз, буде нам приносити в тому числі економічний прибуток, який ми зможемо витрачати на оборону. Тим більше, що коли ми говоримо про всю допомогу, яку ми отримуємо від різних країн, якщо вона не стосується виключно військово-технічної сфери, вона не йде на національну безпеку і оборону. Ми самі це фінансуємо. Вона йде там на соціальну сферу, так, на якісь інші речі. А це дає можливість нам отримувати додаткові кошти і самим вирішувати, куди їх направляти. На підтримку військовослужбовців, на їх там соціальне забезпечення, на розвиток взагалі всього сектору національної безпеки. Тому це насправді дуже гарна ідея, яка, до речі, не власне американська. Давайте от згадаємо історію з Рейнметалом, який вже понапідписував контрактів про створення спільних підприємств. Вони готові вже в цьому році запускати заводи, відкривати в Україні, враховуючи навіть всі ризики від того, що можуть бути прильоти, можуть бути обстріли. Вони порахували, там же ж такий знов-таки економічний розрахунок. Це вигідно, це буде приносити, це реклама, а в них реально контракти в деяких компаніях на 3 роки наперед вже підписані. Тобто настільки в світі зросла потреба в зброї, бо всі просто дивляться на неадекватну Росію і розуміють, що вони ж відкрили скриньку Пандори певною мірою. Регіональні конфлікти можуть спалахнути в всьому світі. А багато хто років 30 жив, знаєте, особливо демократичні країни, в такій впевненості, що ми вирішили вже глобальні проблеми, ніяка глобальна війна неможлива, та навіть регіональні конфлікти великого масштабу неможливі. І тут ми маємо 24 лютого 2022 року. І тому вони всі переозброюються, і цим треба користуватися. Я переконаний, що в нас після завершення війни військово-промисловий комплекс наш повинен, як мінімум, повернутися до того рівня, який там був в 90-му році, хоча тоді ми продавали виключно залишки величезні, які були від Радянського Союзу, а тут ми зможемо працювати на перспективу. І Made in Ukraine буде... Звичайно, он же Південній Кореї вдалося, вона зараз входить там в п'ятірку, іноді навіть в трійку, за кількістю зброї, яку вони виготовляють і продають. Україна має всі перспективи, щоб це робити. Тим паче, що в нас дуже висококваліфіковані кадри, які працювали і працюють в ВПК, є вся база, є вся наукова база, технічна база. Тепер треба під це тільки знайти гроші, спільні якісь там проекти, їх реалізовувати. От Штати такі варіанти пропонують, бо там же ж багато бізнесменів. Пані Пріскер, коли була в Києві, спецпредставник президента США, вона ж про це говорила. Давайте знайдемо щось таке, що дозволить вам впевнено себе почувати, заробляти мільярди. І можливо, ВПК – це якраз щось таке. В тому числі, паралельно з іншими, ВПК – один з ключових напрямів. Зараз пане давайте Михайло, економічний погляд. ВПК – це щось саме таке, що, на думку і пані Пріцкер, і глобальних гравців економічних світових, може підняти Україну не просто з колін, стати на ноги, а перевершити, можливо, той 90-й рік по потужності ВПК, про який ми щойно говорили. Справді,
наша внутрішня військово-промисловість, вона здатна у час війни розвинутись, перевершити себе за минулі роки і стати отим дороговказом для української економіки в подальшому, можливо, для світу? Ну, дивіться, насправді сам ВПК – це не більше, ніж структура, організація, сам він нічого не може. А от люди, українці, в тому числі ті, які працюють на ВПК, в тому числі ті, які допомагають йому, і в тому числі ті, які, власне кажучи, зараз роблять звитяжні речі в Україні, так, вони можуть. Я кадри вирішують все, так? Погоджуюся з колегою, що зросли показники по ВПК в декілька, в кільканадцять кратно разів. І друге, є один позитивний момент, є один негативний момент в цьому. Почну з негативного моменту. Насправді є у нас в економіці така концепція обмеженості ресурсів, котра є. І відомий приклад, що більше країна може виробляти – гармат чи масла, так? Або гармати за рахунок масла, або масло за рахунок гармат. І от на сьогоднішній момент часу це, на жаль, не тільки питання грошей, це питання людських ресурсів, питання потужності економіки. У нас дуже багато людей виїхало, дуже багато людей зараз знаходяться як біженці в інших країнах. І для того, щоб економіка запрацювала на повну потужність, уряд повинен думати, що би зробити для того, щоб ці ресурси, цей потенціал назад повернувся. Позитивний момент. Впродовж минулого десятиліття, ще до війни і до ковіду, Україна мусила знайти своє місце в системі розподілу світової праці. Тобто мати якісь продукти, які би знали у світі, як такі, котрі виготовлюються найкраще в світі, от в даній країні. Ну, наприклад, в Україні. Так само, як ми знаємо Швейцарію як країну шоколаду, годинників і, до речі, сильної армії, і так банки. Само і наша країна повинна була з чимось асоціюватися. Угу. І економісти, вони думали, вони гадали, що ж це має бути таке, що має бути світова точка диференціації нашої країни. Ну от, як то кажуть, не було би щастя, а нещастя допомогло. Ми зараз розуміємо, що Україна може стати дійсно світовим хабом, в тому числі озброєння. Волею-неволею вона стала полігоном для випробування, і в ній існують як найкращі умови для роботи такого бізнесу. Ну, але з економічної точки зору, як повинен бути організований цей бізнес, чи повністю це має бути зосереджено в державному концерні ВПК, чи повинно бути насправді багатько, сотні, можливо, навіть тисячі підрядників, які працюють в межах єдиної системи, розпорошені по країні, так вони будуть більш досягальні для ударів Росії. Оце окреме питання, дискусійне, яке ще треба обговорювати і багато обговорювати. Дякуємо за цей погляд. До нас до слова долучається ще Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст-міжнародник. Вітаємо, пане Єгоре. Ми говорили, зокрема, про вибори у Сполучених Штатах і про, скажімо так, вірогідні розвитку сценаріїв, які можуть стати наслідками перемоги того чи іншого кандидата. І от говорячи, знову ж, все ми обговорюємо через призму війни Росії проти України. І, звісно, тут переходимо на більш глобальні питання. І от, наприклад, є певна тривога, що у разі перемоги, наприклад, Дональда Трампа на президентських виборах, Америка може взяти курс, наприклад, на вихід із Північно-Атлантичного альянсу. Про реальність такої загрози заявляють і європейські дипломати, і колишні командувачі американських військ у Європі. Посадовці з оточення Трампа розповідали, що на посаді президента той неодноразово погрожував вийти з НАТО, бо, мовляв, Америка витрачає гроші на захист чужих для неї країн. З часу створення Північно-Атлантичного альянсу в 1949 році Сполучені Штати були не лише найбільшою військовою силою в його складі, але й ідейним центром НАТО. Розвал цієї системи спричинить безпекові загрози у масштабах небачених часів Холодної війни. В першу чергу вони стосуватимуться країн колишнього СРСР та радянського блоку. Адже Росія прямо погрожує силою відновити над ними контроль. Слід зазначити, що Трампу не вдасться одноосібно вивести Сполучені Штати з НАТО без схвалення Конгресу чи Сенату. Такий от закон був ухвалений у грудні, але для послаблення діяльності Альянсу в нього достатньо повноважень. І так, ми знаємо, що у президента багато повноважень у зовнішній політиці у Сполучених Штатах. І розуміємо, що так, ці тези вірогідного президента Сполучених Штатів, а нині кандидата Дональда Трампа, вони не можуть не турбувати. Що скажете, пане Єгоре, наскільки взагалі може змінитися цей світ, якщо
Сполучені Штати візьмуть напрямок на або послаблення свого впливу на альянс, або вихід з нього, так? І чи взагалі варто розглядати такий сценарій? Чи вигідно це, чи спрацює це для Америки? Зовнішня політика США, вона варіюється між ізоляціонізмом та інтервенціонізмом. І ізоляціонізм, приклад, це якраз був Дональд Трамп, який зазначав, що не треба вкладати гроші в союзників, навіщо нам там такі країни, як Японія, Республіка Корея, навіщо нам те НАТО. Інтервенціонізм – це, наприклад, Джордж Буш-молодший, коли Сполучені Штати Америки вирішували зовнішньополітичні питання введенням військ, це війна в Іраку, війна в Афганістані. І нинішній президент США Джо Байден, він якраз намагається уникати цих двох крайнощів, не бути ні ізоляціоністом, ні інтервенціоністом. І я думаю, що за умови того, що Трамп може стати президентом США, хоча це не точно, і тут треба уникати таких прогнозів, будь-яких таких категоричних, але в США може бути прийнятий закон, який буде забороняти президенту виходити з альянсу. Тобто я можу очікувати такий крок, що так як в США сильні інституції, і там загалом не важливо, хто є президентом, а важливо, яким чином працюють інституції. Це уряд, суди і так далі, і тому подібне. Безумовно, що світ зараз йде до Третьої світової війни, тобто ми бачимо, що посилюється боротьба між автократіями і демократіями, і події цієї ночі, коли США і Велика Британія ударили по силам Ірану в Ємені. Це показує, що лише об'єднавшись, Захід може побороти ті країни, які йому складають загрозу. Це Росія, КНР, КНДР і Іран. А от до слова, так, про те, наскільки готові, зараз поговоримо детальніше, ви просто дуже цікаву тему підняли, от про те, наскільки готові наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу взагалі до цієї більш глобальної війни. Нещодавно в своєму інтерв'ю для The Economist Володимир Зеленський зробив таку доволі різку заяву, мовляв, Путін – це тварина, тварина, яка з'їсть вас разом з вашими НАТО, ЄС, вашою демократією та свободою. Пане Ігорю, що скажете, наскільки от ми зараз розглядаємо вірогідність там виходу або послаблення впливу Сполучених Штатів на альянс? Але добре, навіть якщо все збережеться, як є на сьогодні, як показує практика, наскільки НАТО взагалі, наприклад, України, наприклад, так, готові до цього протистояння? Адже, як ми неодноразово чули, зокрема, від українського президента, що перемога, наприклад, якщо так, перемога Путіна в Україні, однозначно спричинить подальшу агресію на ймовірно, на країни Північно-Атлантичного альянсу. Скажімо так, НАТО знаходиться на роздоріжжі, їм треба приймати, розробляти якийсь запасний план, запасний сценарій, який дозволить реагувати в тому числі на провокації або пряме якесь зіткнення безпосередньо з Російською Федерацією. Вони тільки почали цей шлях, він дуже повільно йде, тут треба сказати. Хоча на рівні, наприклад, там документів, які регламентують діяльність альянсу, вони ще в минулому році і в позаминулому, коли приймали цю нову стратегію, там однозначно Росія визнана стратегічним супротивником, східний фланг посилюється, тобто ми бачимо зараз певну ротацію, перекидання в тому числі американських військових, вступ нових країн до альянсу, Фінляндія, на підході Швеція, фіни взагалі тут не зупиняються, вони відразу почали підписувати різні договори напряму зі Сполученими Штатами щодо розміщення там американських військових і так далі. Тому вони намагаються якось на це реагувати, але, звичайно, реакція вона є дещо загальмованою. Поки це не так швидко відбувається, як би хотілося. І тут, от, до речі, країни, які найбільше підтримують Україну, країни Балтії, там Польща, деякі інші, вони якраз і є такими ключовими, ну, провідниками зараз цієї ідеї, бо вони найближче до Росії, що давайте відпрацюємо план Б, тому що нема ні у кого взагалі впевненості і гарантії, що якщо щось, не дай Боже, відбудеться, в дію вступить та сумнозвісна вже стаття НАТО, яка, ну, там, в принципі, змушує там всі інші країни виступити на боці тієї, на яку там хтось нападає. Знову ж, одна справа допомогти
там зброєю, наприклад. А інша справа, військовими. Військовими, так. І тому от вони зараз створюють якісь додаткові механізми всередині, в тому числі Альянса, які, ну, посилить його спроможність реагувати на такі виклики. А окремі країни, от ті ж Сполучені Штати, ми ж бачимо, там Конгрес, Сенат приймають рішення, що жоден президент одноосібно не може там оголосити про вихід, наприклад, з Альянсу. Вони також намагаються, ну, так, підстрахуватися, бо вони розуміють, що може комусь НАТО не подобається. І до нього є дуже багато питань внутрішнього навіть характеру. Я вже мовчу про нас, да? Але при цьому альтернативи ніхто на сьогоднішній день такому військово-політичному союзу запропонувати не може. І тому в нього дуже просте майбутнє. Трансформуйся або помри. Я думаю, що вони не хочуть на практиці от другий варіант апробовувати. Вони будуть намагатися трансформуватися. Пане Михайле, якщо уявити цю ситуацію, що справді там умовно Трамп перемагає і бере курс на вихід з НАТО і виходить, власне, Сполучені Штати виходять з Альянсу, які тоді тектонічні плити це зрушує у світі, зокрема в економічному плані? Ну, дивіться, я би не хотів малювати апокаліптичні сценарії. Зрештою, в одному американському фільмі була колись коронна фраза. Було сказано так: герой не може померти, поки не впадуть касові збори. І Трамп, у випадку, коли він говорить про вихід з НАТО і інші такі речі, він діє як просто популіст, політик. Він каже людям то, що вони хочуть почути. Но його виборці, це ще не всі виборці Сполучених Штатів Америки. Більше того, слава Богу, його влада, це, якщо він стане президентом, що йому є досить великі сумніви, його влада, вона все-таки обмежена в даній ситуації. Тому я думаю, що до цих речей не дійде. Ну, можливо, навіть не дійде до того, що Трамп стане президентом у даній ситуації. Зрештою, навіть у випадку найгіршого сценарію, як ви бачите, Україна і країни Балтики, Польща, Румунія, Болгарія, ті країни поясу, які дуже близько знаходяться від Росії, вони вже почали робити якісь кроки про зближення, гуртування і так далі. Я думаю, у цьому відношенні ще одним лідером може бути Великобританія. І будуть, очевидно, напрацьовані механізми захисту і нові альянси між іншими країнами. До речі, на відміну від Сполучених Штатів Америки, для Великобританії ця війна також носить до певної міри екзистенціальний характер. Вона мусить довести про те, що деколонізація всього світу, так, і утворення самостійних держав з колонії, як це було у Великобританії в свій час, це саме правильний шлях розвитку суспільства, але навпаки не неоколонізація, на яку зробила ставку Росія. Угу. Дякуємо вам за таку детальну експертизу. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент CFO Club Ukraine, був разом з нами. Вдячні вам надзвичайно. Пане Єгоре, до слова, ми зациклилися так на виборах у Сполучених Штатах. Утім, цей рік принесе нам не лише вибори там, а й у багатьох десятках країн та міжнародних організацій. І давайте, якщо зараз не беремо, там, наприклад, Тайвань, Сполучені Штати, а візьмемо щось ближче до нас, так, і навіть на Росію. А, наприклад, Європарламент, Литва, так, великий друг України, Гітанас Науседа, іде з посади. От за якими процесами, пов'язаними з виборами, Україні особливо важливо стежити в цьому році, так, адже розуміємо, що вони теж, хоч дехто посередковано, дехто напряму буде впливати на ситуацію крізь призму війни Росії проти України. У червні будуть вибори до Європейського парламенту, і буде завершуватися каденція і Шарля Мішеля, і Урсули фон дер Ляйн, і Роберта Мецоли. І для нас це буде дуже важливі вибори, бо Європейський Союз, як утворення, він вперше в своїй історії надав військову допомогу. Це було надано Україні. Європейський фонд миру і тренування українських військових за кордоном. І зараз ми бачимо новини, що те, що можливо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан може замінити Шарля Мішеля на посаді голови Європейської ради. Але я думаю, що вдасться, щоб було менше популістів в новому складі Європейського парламенту, бо Європейський Союз, як на мене, він
кардинально змінився, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще серед важливих виборів я би виділив Велику Британію та Індію. І дата виборів у Великій Британії ще не визначена, але однозначно вони мають відбутися у 2024 році. Чому ці вибори важливі? Бо з одного боку зменшується вплив консерваторів, це було пов'язано із процесом виходу Британії з Європейського Союзу, коли це відбулося остаточно 1 січня 2021 року, плюс Патігейт, ковідні вечірки Бориса Джонсона на Даунінг-стріт 10 і подальше прем'єріада у 2022 році, коли після Джонсона була Лі Страс на 50 днів, а потім у жовтні 2022 року прем'єром став Ріші Сунак. І зараз Ріші Сунак має показати швидко реформи, щоб зберегти свою партію при владі. І безумовно є всі шанси того, що лейбористи, опозиційна партія переможе. І хоча тут, я думаю, можна бути впевненим, що так само за умов того, що лейбористи можуть бути владною партією в Британії, підтримка Сполученого Королівства буде продовжуватися. І лідер лейбористів Кір Стармер був в Україні на першу річницю вторгнення у лютому 2023 року, і лейбористи так само цікавляться Україною, і через той курс Британії, який було закладено, ну, в принципі, після 2014 року Британія послідовно підтримує Україну, просто за Джонсона цей курс став він більш таким конкретизованим, вона продовжиться. Почули, пане Ігоре? Почули, про це більш детально трішки згодом поговоримо. Зараз просто ви згадали вибори до Європарламенту, які чекають нас у червні, нас і всю Європу. І тут хотілося б більш детально про ці найкращі, найгірші сценарії і розклади для України під час цих виборів. Ну, зрозуміло, мабуть, найгірший – це коли, ну, умовно, крайньо праві беруть максимальну кількість місць в парламенті, Орбан заміняє Шарля Мішеля, і тоді невідомо що. Пане Ігорю, давайте про ці розклади можливі і можливі неочікуваності. Мені здалося до слова, що так має бути образливо для Орбана, коли тобі прямо в очі публічно нинішній очільник Євроради каже: ми зробимо все, ми знайдемо шлях. Ну, от не переживайте, ми все зробимо для того, щоб Орбан не обміняв цю позицію. Ти так хвилюєшся за Орбана? Просто, скажи, ну, розумієш, а європейці, це такі дипломати, там треба все виважено, там не можна жодного слова зайвого сказати. А тут просто в лоба тобі кажуть: ми зробимо все просто, щоб ти не став. Слухайте, ну так європейські очільник. Чиновники кажуть регулярно журналістам, в закритому форматі, що він просто всіх дістав вже. Да? Але давайте так, я відразу всіх заспокою, не буде він нічого там очолювати. Він теоретично може бути виконуючим обов'язки буквально пару тижнів просто через те, що Угорщина там головує. Все. А не тому, що він реально претендує на цю посаду. Він за ці, до речі, два тижні може щось нічого напоїти? Він не може нічого зробити. У нього для тому, цього важелів не буде. Ну, може зібрати прес-конференцію або сходити ще кави попити так, кудись. Оце все, що він може зробити. При тому, що дійсно, я думаю, що зроблять все так, що буде вже готова кандидатура буде погоджена, і воно все співпаде буквально там, ну от там в один тиждень вкладеться, тому що, ну, в цьому зацікавлений в тому числі Європейський Союз. Їм треба нормальна робота, да, яка буде без якихось таких ексесів. З приводу песимістичного сценарію щодо там перемоги якихось там крайня ультраправих або ультрапопулістів, я, ну, попри вибух популізму, який ми спостерігаємо по всьому світу, я не думаю, що цей сценарій буде реалізований якраз безпосередньо в Європейському Союзі. У того ж Орбана, до речі, от його партія, яка претендує там, ну, заходити в Європарламент, вона на сьогоднішній день має на 10% менше, ніж мала, наприклад, раніше, підтримки. І не факт, що ситуація для нього буде краща. З іншого боку, там є консерватори, ну, та ж Мелоні, наприклад, в Італії, які абсолютно підтримують Україну. Тобто вони не, ну, не справжні консерватори, тобто вони нормально там мають свою систему цінностей, ідеології, і вона відрізняється відверто від популістичної. Тому я думаю, що склад з точки зору ідеологічних якихось переконань і ставлення до України не принципово зміниться. І ми як мали підтримку
підтримку там на рівні, ну, як правило, скільки там, 90% депутатів голосували завжди за підтримку України в Європарламенті. Пару відсотків могли там проголосувати проти, ну, це буквально там на рівні статистичної похибки. Якась невеличка частина не дійшли, утрималися, пішли каву пити там, чи ще якісь такі речі робити. Така система, скоріш за все, збережеться. Тим більше, що та ж, наприклад, прем'єрка Італії, бачите, вона там зустрічається з тим же Орбаном, вона йому пропонує якийсь майбутній союз там в Європарламенті. Це характерно для багатьох партій в Європейському Союзі, але вона йому каже, що давай тільки без популізму, давай на нормальних якихось там консервативних таких засадах, і вимога припини ставити палки колеса в Україні, тому що консерваторам справжнім, насправді, підтримка України є вигідною з ідеологічної точки зору в тому числі. Ну, бо Путін це ж не про консервативні традиційні цінності, це зовсім інші, скажімо, речі. І тому я думаю, що якраз з Європарламентом повинно все бути більш-менш нормально, і якихось там супервеликих проблем це для України точно не принесе. Пане Ігоре, що ви думаєте? От найкращий, найоптимістичніший і найпесимістичніший сценарій виборів до Європарламенту? Я думаю, що все буде добре і популістів буде не так багато в Європарламенті. Хоча є така загроза, особливо з боку німецьких політиків. Найоптимістичніший сценарій, що ми будемо швидко рухатися євроінтеграційним треком, що в нас будуть реформи, і що наступні вибори 2029 року в них будуть брати участь українські політики. О, дякую вам за цей оптимізм. Найпесимістичніший сценарій, я думаю, що це збільшення популістів у Європарламенті. Якщо брати загальні тренди, глобальні, скажімо так, бачимо, що такі ключові країни для глобальної безпеки, як Сполучені Штати, Росія, наприклад, вони рекордно наростили оборонні бюджети. Китай, Північна Корея до своїх військових звертаються і закликають готуватися до великої війни. Так, і навіть видання «Тайм» розглядає на третю позицію найбільших ризиків для 2024 року, поставила провокування через війну Росії з Україною, провокування більш глобального конфлікту між Росією та оцією там віссю зла, як то називають, так, і з глобальним Заходом та Північно-Атлантичним альянсом. Пане Ігорю, чи є зараз, на сьогоднішній момент, такі, скажімо, причини для того, щоб нервувати і говорити про те, що війна Росії проти України може дійсно призвести найближчим часом до більш глобального конфлікту, в який вже будуть втягнуті фізично основні ключові гравці? Олексій Всіляк уникає слова «третя світова війна». Вона вже триває, так, як кажуть дехто з наших гостей. Я не думаю, що в нас триває зараз третя світова війна. Хтось сьогодні вже там писав, що там, ну, і на днях, що там ситуація з хуситами, це ледь не продовження цієї третьої світової війни. Розумієте, третя світова війна не відбудеться навіть через ту війну, яку розпочала Росія проти України, просто через те, що деякі інші гравці, які знаходяться з боку, ну, давайте так, умовної вісі зла, вони до неї там не готові. Просто станом на сьогоднішній день. От той же Китай, він має амбіції, ми розуміємо, які ці амбіції, але, ну, він не зацікавлений, наприклад, в якійсь глобальній війні на сьогоднішній день, тому що він просто до неї не готовий. А є такі, хто зацікавлений? Ну, звичайно, от Росія, наприклад, зацікавлена. Їм... А вона готова? А тут інше питання. Росія, на відміну від Китаю, рішення в цій країні, хоча вони схожі там за авторитарними чи іншими якимись там ступенем прийняття рішень, вони рішення приймають ірраціонально. Тому що війна проти України – це раціональна річ, там немає раціо. В Китаї там мислять раціонально. І якщо вони бачать, що вони свого можуть досягнути без війни, яка обрушить ринки. От був аналіз, наприклад, можливої війни довкола Тайваня. Це ж катастрофа для всієї світової економіки. І найбільше це б'є, до речі, по Китаю. Там обвал повний тоді починається. І там якраз от, там вміють рахувати всі ці моменти. Якщо вони розуміють, що да, ми витратимо на пару років більше, але ми все одно досягнемо своєї мети іншими якимись цілями, значить, ми будемо робити так. Росія, звичайно, зацікавлена. Вона хоче, щоб весь світ зараз полихав, тому що це відвеличує увагу там від України. Вона зможе досягнути якісь своїх цілей, але у багатьох гравців, навіть також авторитарних, є все ж таки інше трошки розуміння. От подивіться на Іран. Попри свою ідеологічність, заяви і так далі, коли вони бачать
що відбувається на Близькому Сході, вони обмежуються тільки голосними заявами, але вони не роблять ніяких реальних кроків, бо вони розуміють, що може прилетіти у відповідь. І вони до цього прильоту у відповідь поки що не готові. Поки що. Можливо, ситуація зміниться. Якщо дивитися на Китай, вони прогнозують це приблизно на 2030 рік. От згідно тих планів, які в них є. Пане Єгоре, ви ознаки Третьої світової десь вбачаєте, спостерігаєте? І як історик, як журналіст-міжнародник? Я думаю, що вона, зрештою, вже йде. Просто вона йде в такій гібридній формі, де головним є не головно є не конвенційна боротьба, тобто війна на полі бою, а є інформаційна війна. Те, що кажуть, називають гібридною, кризис. Правильно? Так, саме так, що Росія веде гібридну війну і що для неї дуже важливим є когнітивний контроль, тобто контроль над умами людей на Заході, що Росія нав'язує свою повістку дня на Заході і каже, що от бачите, от Україна це держава, якої не існує, там корупція, все там погано, і Україна вже нібито програла війну, тобто Росія грає на цьому. Інші країни, те, що говорив Ігор, правильно, що інші країни, вони по-іншому проводять свою зовнішню політику. Бо Китай минулого разу воював ще в 1979 році, він програв іншій комуністичній державі, це В'єтнаму. І тому зараз Китай ще не готовий суто технічно до війни проти Тайваню. І багато хто з експертів, аналітиків на Заході пише, що Китай може мирним шляхом приєднати Тайвань, що буде набагато вигідніше Тайваню приєднатися до КНР, ніж Пекін буде воювати за нього. Іран, він діє як пірат, він захоплює кораблі, він дестабілізує ситуацію на Близькому Сході через своїх проксі, Хамас, Хезбола. Тобто Іран не втручається прямим чином у події в Близькому Сході, на Близькому Сході. Але разом з тим ми розуміємо, що всі ці чотири країни, КНДР постачає ракети Російській Федерації, всі чотири країни, вони мають антизахідну риторику. І вони борються з Заходом у свій спосіб. І для нас дуже важливо якраз вибудовувати свою позицію щодо кожної з цих країн. Чудово, що Україна доєдналася до засудження постачання ракет від КНДР до Росії. Це була спільна заява міністра закордонних справ країн НАТО, високого представника ЄС і держсекретаря США. По Ірану, звісно, є питання, наприклад, компенсації за збитий на початку 2020 року літак МАУ. Саме так, пане Юра. Партнери Росії по цій так званій вісі зла – це окрема тема, до якої обов'язково ще повернемося. Дякуємо вам. Неодмінно в наших ефірах Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, журналіст, міжнародник, приєднувався до нашої розмови. Вдячні вам надзвичайно. Чого чекати Україні всередині України? Давайте на фінал поговоримо. От питання, звісно, до вас як до політолога, як до громадянина, попри те, що і президент сказав, що вибори не на часі, і керівники парламентських фракцій підписали документ про те, що вибори можуть бути лише після завершення цієї війни. Все одно складається враження, що не всі це зрозуміли. І от це та єдність, яка була у 22-му році на початку, ніби вона руйнується через певні внутрішні політичні процеси, які ніби в нас вибори вже от-от мають відбутися, і от це життя політичне, воно бурхливе, так, і кожен намагається якісь політичні бали заробити. Чому ми взагалі це спостерігаємо? Чому немає зараз на тому рівні оцієї єдності, як була в 2022-му? І чи зможемо ми зберегти у цьому році і не розхитати через внутрішньополітичні процеси? Я думаю, що в глобальному розумінні ми цю єдність збережемо, тому що Верховна Рада буде працювати, буде мати необхідну кількість голосів для прийняття там всіх важливих рішень. А от певне розбурхування, воно пов'язано з дуже банальною причиною. Справа в тому, що для окремих політичних сил або окремих політиків, це по суті останній шанс залишитися в політиці.
політиці. Вони мають там рейтинги на рівні десь статистичної похибки, можливо, трошки більше. Коли з'являються якісь важливі питання, ну як там закон про мобілізацію, наприклад, для них це шанс про себе якось нагадати. Вони вдаються часто до відвертого прям популізму, да, там розказуючи про такі речі, і насправді, на жаль, мало думають про країну. Але їх це особливо не врятує, і чим швидше вони це зрозуміють, тим, мабуть, буде краще. Тому що зараз треба думати про державу, а потім вже, відповідно, громадяни зроблять висновки на майбутніх виборах, голосувати за них чи ні. Якщо вони так будуть себе надалі поводити, ну, повірте, ми побачимо дуже цікаві результати наступних виборів. І ті, хто там десятиліттями був в українській політиці, ну, всю політику вже просто не повернуться. Ну, ми вже маємо приклади того, що деякі політики... Ми маємо, і вони будуть. Пішли в небуття. Да, і чим швидше вони це зрозуміють зараз, тим буде краще. То, можливо, треба трошки, закликати, привести до тями з точки зору, що давайте спочатку про країну думати, а потім подумати про якісь свої там внутрішні пріоритети політичні. Бо і країна, і політика в ній повинні оздоровлюватись. Абсолютно. Пане Ігорі, на фінал, ви помітили останнім часом, як багато з'явилося соціальних досліджень якихось, про опитування рейтингу політиків. До цих рейтингів вносять людей, які є представниками влади, воєнного керівництва, утім, не заявляли про свої політичні амбіції, але їх туди вносять. От знову ж таки, скажімо... Це маніпуляція, відверто ж, правильно? Але в неї має бути якийсь замовник, скажімо так, чи ні? Я не прошу називати, цікаво. Часто замовниками є, наприклад, якісь міжнародні інституції, які хочуть зрозуміти, що відбувається. Часто компанії самі роблять такі рейтинги, тому що вони знають, що вони привернуть увагу. І ми будемо їх в тому числі обговорювати. Але насуть певний розкол вони вносять, тому для того, щоб цього не відбувалося, треба взагалі не проводити опитування щодо політичних перспектив. Можна там про рівень довіри, це така історія. Вони ж просто часто плутають. Рейтинг довіри і рейтинг, наприклад, на виборах – це трошки різні речі. Вони іноді не кореспондуються взагалі між собою. І от робити, як робили там в 22-23 році. Рейтинги просто довіри – все. А про політику буде розуміння, коли будуть вибори, тоді можна вносити ті чи інші прізвища. Бо іноді люди самі туди попадають, в них такого і бажання не було, і потім змушені відповідати на такі, дивні для них питання, а ви вже партію сформували, чи готуєтеся, на які вибори, там, у когось війна, у когось там інші питання. В економічному блоці, а їм тут розказують, що давайте збирайте людей і йдіть на вибори, які невідомо коли будуть. Погоджуюсь. Дякую за правильні акценти, пане Ігорі. Ігор Рейтерович, політолог, дякую. Кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Спасибі дуже вам, дякую. До нових зустрічей. Ну, от тоді заявили про оновлення політичного естеблішменту України, про оновлення і про оздоровлення. Про оздоровлення давайте поговоримо, фактичне. Оздоровлення – здоров'я. Про здорових українців, на жаль, про хворих. Далі говоримо. 10 тисяч нових занедужалих на грип і ГРВІ виявлено у Києві тільки за перший тиждень нового року. Про це повідомляють в Київській міській військовій адміністрації. За їх даними, 50% з них – діти. Внаслідок хвороби 10 дорослих померли в лікарнях. Якщо рахувати загалом, то за останні 3 місяці по Україні на ГРВІ, грип та COVID-19 перехворіло майже 2 мільйони людей. Медики нагадують, що найголовнішим захистом проти COVID-19 є курси з 3 щеплень і наголошують, вакцина безоплатна. Андрій Сліпуха, директор з впровадження системи Хелсі, долучається до нашого ефіру. Поговоримо про здоров'я в контексті зими та інфекції. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю, дякую за те, що запросили. Отже, грип, ми знаємо, що нікуди не подівся. Ковід, наскільки теж розуміємо, нікуди не пішов. Де можна зробити вакцину? Чи варто? Чи є якісь обмеження? Бо ми це все проходили, пам'ятаємо, у 2020 році. Так? Наскільки я розумію, тих щеплень, навіть повного курсу, вже недостатньо, про них треба забути, треба робити нове. Будь ласка. А, дякую. Дивіться, насправді дійсно треба сказати про те, що ми бачимо тенденцію по електронній системі охорони здоров'я, що кількість захворювань зростає, відповідно треба правильно працювати з тим, щоб пацієнти знали, як від цього вберегтись і захиститися. Якщо ми говоримо безпосередньо про вакцинацію, можемо її розбити на вакцинацію від грипу і від ковіду, тому що за останніми даними за 2023 рік близько 4,5 мільйонів українців хворіли на гостро респіраторні вірусні захворювання, тобто інфекції. Відповідно, треба від цього берегтися. І як це правильно зробити, давайте зараз про це якраз і поговоримо. Якщо ми говоримо про вакцинацію від ковіду, то станом на зараз дійсно ця вакцина безоплатна, вона є в Україні, це вакцина Pfizer точно зараз в наявності, і будь-який пацієнт, який має декларацію сімейним лікарем або
знаходиться, наприклад, в іншому місці, є тимчасово переміщеною особою, може звернутися в будь-який медичний заклад і, відповідно, отримати таке щеплення. Важливо розуміти, що ковідну вакцинацію зараз необхідно мати за останніми протоколами Міністерства охорони здоров'я всього-навсього 3 дози. І якщо пацієнт знаходиться, наприклад, в групі ризику, має певні хронічні захворювання або щось інше, відповідно, проконсультувавшись з лікарем, може бути введена 4-та доза. Щодо того, що ви казали, чи потрібно довносити нові, та і чи буде якась нова реакція від Міністерства охорони здоров'я, зважаючи на попередні показники, про це ми ще дізнаємось, запитаємо, але станом на зараз 3 дози має мати обов'язково пацієнт і 4-та, якщо це безпосередньо доза є хронічною. Пане Андрію, якщо говорити про статистику, вона ж річ вперта. От війна, що продемонструвала? Українці стали більше-менше робити щеплень. Як на це вплинули військові дії? В першу чергу треба сказати про те, що дійсно статистика говорить про те, що кількість захворювань у 23-му році вона збільшилася. І якщо говорити про кількість послуг, які отримали всі українці за минулий рік, це 125 мільйонів послуг, це більше 66 мільйонів разів українці відвідували лікарів. Відповідно, там найбільш частими захворюваннями це було ГРВІ 4,5 мільйони, це гіпертонія, більше 2 мільйонів зафіксованих діагнозів і, відповідно, ішемічна хвороба серця. Те, що стосується безпосередньо там вакцинації, та, то зросла також кількість запитів захворювання на грип, тому, мабуть, буде правильним сказати всім українцям про те, як від цього захиститися, як вакцинуватися, які є зараз правила встановлені лікарями, які займаються доказовою медициною, і як взагалі вакцинуватися або ревакцинуватись. Тут хотів би сказати про те, що вакцинація зараз обов'язкова, це нормальний правильний процес, його підтримують всі лікарі, які користуються доказовою медициною, і відповідно ви зможете записатися на вакцинацію, використовуючи сервіс Хелсі або звернувшись до свого сімейного лікаря. Дуже часто нас запитують про те, якою вакциною вакцинуватись, якою вакциною ревакцинуватись, чи є якась відмінність між цими вакцинами. І пан Андрій, тут важливо ще уточнення, чи впливає на те, яку вакцину ти маєш робити зараз, те, якою вакциною ти щепився, наприклад, 2020-го від ковіду тоді? Дивіться, якщо ми говоримо про ковід, то зараз будь-яка вакцинація, яка була зроблена AstraZeneca, коронаваком або в тому числі Pfizer, вона може бути доповнена Pfizer 3-ю або 4-ю дозою. Відповідно, всі необхідні норми протоколу узгоджені. Тому зараз по ковіду виключно Pfizer, він є в Україні і ним можна користатися. Якщо ми говоримо про вакцинацію від грипу, то наразі зараз немає абсолютно ніяких обмежень щодо того, чим ви вакцинувались у минулому році. Так, вакцинація від грипу, вона має бути безпосередньо щорічною. З серпня по жовтень місяць найправильніший час, коли можна її безпосередньо отримати. І дуже часто нас запитують про те, якою вакциною вакцинуватись. Є ваксігрип, є GC-флю. Раніше в них була певна відмінність, тому що одна з них була GC-флю трьохвалентна, тобто від 3 штамів грипу, а ваксігрип була 4-валентна. Зараз завіряю всіх пацієнтів, що немає значення, якою вакциною ви будете вакцинуватись від грипу в цьому контексті, тому що всі вони 4-валентні, однакові, нормальні, правильні властивості. Тому довіряйте своєму сімейному лікарю, завжди консультуйтесь зі своїм спеціалістом, який запропонує вам найкраще рішення щодо вакцинації. Пане Андрію, якщо говорити про те, який топ, не хочеться казати топ, коли говоримо про хвороби, але все одно, які найпоширеніші хвороби, з якими українці зверталися в 2023-му минулому році до лікарів, які з них були, ну, нагорі? Чи змінилася, можливо, якість ця статистика за останній час, за останній рік-два? А насправді вона виросла, і треба сказати, що ось ці два найтоповіших захворювання – це гіпертонія і ЕХС. Кількість звернень по відношенню до 2022 року у 2023-му зросло на 35-38% відповідно. Тому бачимо, що дійсно більше пацієнтів мають діагнози, пов'язані з серцево-судинними захворюваннями. Тому важливо слідкувати за своїм здоров'ям, тому важливо і правильно займатися профілактикою, а не лікуванням. Ну і відповідно, у випадку, якщо ви будете правильно профілактуватися, тоді кількість таких звернень і в Україні, і записів до лікаря, і відповідно навантаження на нашу медичну сферу, воно буде завжди спадати. Ну а зараз до яких лікарів найчастіше звертаються українці? Ви кажете про навантаження. Хто найбільший з них якраз от навантажений?
А навантажені найбільше зараз все одно лікарі первинної ланки, це сімейний лікар, педіатр, терапевт. Можна сказати про те, що кількість візитів до сімейного лікаря, як основного, який потім відповідно приймає рішення, куди направити пацієнта, якщо є така потреба, вона зросла на 11%. Натомість до педіатра записувалось більше 7,5 мільйонів дітей за використанням сервісу Хелсі у минулому році. Тому фактично це первинна ланка, сімейний лікар, педіатр, терапевт, які мають зараз найбільше навантаження. Ну і це очевидно, тому що така кількість лікарів є зараз найбільшою в Україні серед. Війна стала однією з причин, що люди стали частіше звертатись. Війна стала, мабуть, причиною, що дійсно люди почали більше турбуватися і цікавитись своїм здоров'ям. І якраз внаслідок того, що у людей стало менше можливості шукати, наприклад, лікаря безпосередньо в своєму місці, або вони переїхали з місця на місце, ми якраз в Хелсі реалізували зручний функціонал, що коли ви пацієнт і маєте електронне скерування, ви можете зайти в свій мобільний додаток і знайти спеціалістів, які знаходяться у вашому місці, які саме по цьому електронному скеруванню можуть надати ту чи іншу послугу, яку ви безпосередньо потребуєте. Тому це один з кроків до того, щоб пацієнтам це було зручно. Давайте от якраз про сам сервіс Хелсі поговоримо. Дуже приємно, що дедалі більше українців ним вже користуються. Навіть ті, для кого це, ну скажімо так, зазвичай нововведення є проблемними, так? Це люди там пенсійного віку, люди з невеликих міст. Але, утім, навіть, скажімо так, мої от родичі, які я був здивований, утім, вже наповно користуються Хелсі, так? Це зручно, ми розуміємо. Про нові функції, ймовірно, про перспективи, що там ще має з'явитися, що з'явилося останнім часом. Ось про це розкажіть, будь ласка, це цікаво і корисно для наших глядачів. Супер, так. Дійсно, ми бачимо зараз тенденцію, що велика кількість пацієнтів продовжує користуватися пацієнтським додатком Хелсі. І якщо ви пропустили попередню частину ефіру про вакцинації, про ковідні вакцинації, про планові, то ви всю цю інформацію, яка стосується вашого здоров'я, завжди можете знайти у вашому додатку Хелсі в розділі сервіси, де є календар щеплень відповідно до вашого віку. Ви можете переглянути, які конкретні вакцини ви маєте отримати в той чи інший проміжок часу, і відповідно рекомендації по запису до лікаря, по отриманню тих чи інших необхідних послуг, або навіть де придбати ту чи іншу вакцину, це все ви можете знайти в сервісі Хелсі. Друге, про що варто сказати, це те, що в нашому сервісі постійно додаються нові функції, зокрема, є можливість у пацієнта, коли він отримує електронне скерування, відразу побачити, який спеціаліст, який знаходиться до нього найближче або з найкращими відгуками, може надати ту чи іншу послугу. Тому що існувала така проблематика, що пацієнт на первинній ланці отримує скерування, і тоді фактично лікар первинки вже каже пацієнту: друже, шукай, де ти зможеш цю послугу отримати. Якщо пацієнт знаходиться в якомусь обласному пункті, або в нього навіть в місті може бути 3-4 варіанти різних лікарень, де цю послугу надати, йому треба було або телефонувати кожну з цих лікарень, або йти ногами і запитувати, а коли буде найближчий слот для того, щоб отримати цю послугу. Тому в Хелсі з'явився сервіс перший в Україні, коли фактично пацієнт, маючи електронне скерування, може відразу побачити, які спеціалісти є доступні поряд, саме ті, які роблять цю послугу. Тому що в Україні спеціалістів, умовно, спеціалізації там та близько є 300, але кількість послуг, які можуть робити лікарі, це близько 7 тисяч. Тому, маючи додаток Хелсі, маючи своє електронне скерування там, зберігаючи електронну історію хвороби, а я нагадую всім українцям, що все, що вносить лікар в електронну систему охорони здоров'я, завжди є у вас в додатку Хелсі, всі прийоми, направлення, рецепти. Відповідно, маючи це скерування, ви можете швидше, не втрачаючи час, знайти найкращого лікаря, пане Андрію, який закриє вашу медичну. Зрозуміло, що величезний об'єм інформації знаходиться в цьому додатку, проходить через систему Хелсі. І зрозуміло, що українці мають почувати себе безпечно, особливо в часи війни, що їхні особисті дані будуть захищені, максимально захищені. Маємо буквально 20 секунд на те, аби ви відповіли, чи справді Хелсі є настільки захищеним, як хочеться в це вірити. Абсолютно вірно. В Хелсі має найвищі сертифікати системи, комплексної системи захисту інформації. Ми завжди проходимо перевірку уповноваженого з прав людини і захищаємо надійно дані, які вносяться лікарями і зберігаються пацієнтами. Дякую, ви вклались навіть не в 20, а в 15 секунд. Вдячні вам, Андрій Сліпуха, директор з провадження системи Хелсі, був з нами на зв'язку. Вдячні вам, а українцям побажаємо здоров'я. І так, перемоги. Однозначно. А останню годину з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось. Вдячні, надзвичайно.